У будинок в селі Івано-Франківської області влучила ракета. Прикарпаття від початку Великої війни було тиловим регіоном. Сюди з перших днів повномасштабного вторгнення з'їжджалися тисячі переселенців. Ракетного удару сьогодні завдавали російські загарбники по Івано-Франківську. І сьогодні вранці під ворожий удар потрапив Івано-Франківськ. Цілили у аеропорт. У перший день повномасштабної війни російські нелюди обстріляли 2 аеродроми поруч із містом. Вони намагалися знищити сам аеропорт і склади. Жителі прикарпатського Франківська почали діяти з перших годин. Це і коктейлі Молотова, і черги в пунктах здачі крові, і будь-яка волонтерська робота, яка була необхідною на той момент. Багато сил забрало облаштування тимчасового житла для внутрішніх переселенців. Понад 148 тисяч людей за весь період війни були заселені у 87 прихистків різних форматів. В цілому 5 разів об'єкти критичної інфраструктури піддавалися обстрілам. Але місцеві проходили це. Не без руйнувань та потерпілих, але з величезним прагненням до перемоги та відновлення. Життя тут не зупинилось, воно зазнало значних змін, і сьогодні ми про це розкажемо. Дзвонить брат, член церкви, і таким стривоженим голосом: «Не спіть, почалася війна». І біля мене приземлилось десь 15 мін. Готовий навіть на передову, куди потрібно. Якщо Бог угледить, я готовий. Вони не мають Бога, і їм набагато важче, ніж мені. Короче, это вообще не героический поступок. Ты живешь с этими людьми, это твоя семья. Твоя церковь – это твої самі близькі люди. Ми не побачили там в окупації майбутнього. І ми розуміємо, що нам треба рости. Нам треба для людей робити пропозицію. Всіх люблю, але треба повертатися в Франківськ, там, походу, почнеться зараз щось масштабне. Я позвонив десь о 5-й, сказав, що нам потрібно працювати по протоколу. Не вернулася сюди одразу, і я відчувала за це, мені соромно було, отак. В коментарях до наших подорожей ви часто дякуєте за те, що ми показали ваше рідне місто і тих, завдяки кому воно рухається. Наше головне бажання – показати християн справжніми громадянами країни і одночасно виконувачами слова. Сьогодні ми в Івано-Франківську. Місто зустріло нас по-різному. Саме тут сонце за хвилину змінюється дощем, і це ми зараз спостерігаємо. Проте, не дивлячись ні на що, люди тут живуть життя. І якщо не знати контексту, то можна подумати, що все просто чудово. Проте ми точно не знаємо, скільки людей навколо нас, купуючи книги або п'ючи каву, не відчувають себе вдома. Тому що вони є вимушеними переселенцями. І Івано-Франківськ став для них другою домівкою. З того дня, коли Росія вдерлася у нашу країну, місто зажило зовсім по-новому. І ми хочемо показати вам інший Франківськ. Хтось поїхав звідси за кордон, а хтось приїхав сюди для того, щоб сховатися. І саме у цьому місті креативні простори, церкви, ЦНАПи і навіть театр перетворилися на волонтерські штаби та гуртожитки. Сьогодні ми розкажемо вам про людей, які знаходилися в епіцентрі подій і відкрили свої серця для служіння іншим. Чи залежить спокій у серці від твоєї локації? Наскільки важко адаптуватися на новому місці? Сьогодні ми дізнаємося це все у наших героїв. Тож, як ви там, Івано-Франківськ? Війна нас, як і усіх, мабуть, застала о 5-й ранку. Паша мені почав паралельно телефонувати, в мою комнату забіжала мама і сказали, що почалась війна, і, напевно, в той день просто перевернулася вся наша історія, тому що так, як є зараз, я просто не уявляла, що так буде. Особисто для мене війна почалася зранку, я був в ліжку, ще спав, солодко. І раптом телефонний дзвінок на мобільний телефон, і дзвонить брат, член церкви, і таким стривоженим голосом: «Не спіть, почалася війна». І оце десь той відлік, де все змінилося. У мене тоді дружина була на роботі, і захворів син, хворий був син. І я вставав
періодично вночі, щоб міряти температуру. І тут, десь в 5 годині, по 5 я міряю температуру, телефон біля мене, бо щоб не включати світло. Пум-пум, приходить повідомлення в пасторську групу. Я відкриваю, читаю там: браття, це правда, що обстріли? Як там в Києві, там? Питають в пасторській групі браття. Так. Там хтось: це почалось? Я думаю, це почалось, певно. В принципі, якби був готовий, по тих всіх розмовах, що були попередньо, думки, молився, і десь від свідомості вже давно ще розумів, що буде війна. Угу. Бачив той настрой з Росії, той негативний, зверхність, то розумів, що щось буде. Так. Ми з моїми друзями були за Києвом в Бучі на Академії Young Life. І просто в 5:30 нас розбудили і сказали, щоб ми збирали свої речі. І це було дуже смішно, тому що просто в нас куча речей розкидано по базі. І ми такі: окей, збираємо те, що є в кімнаті, просто і все. І ми просто відкрили чемодани, закидали туди всі речі. Зібрались 10 хвилин, і Саня Уткін нам сказав, що нам треба робити, конкретно. Ми пригнали в машини, і все, і поїхали. Ми мали похоронне служіння на 8 годину в будинку смутку. І це якраз я одягаю останні штрихи перед дзеркалом, як я виглядаю, і маю виходити з дому. Я живу неподалік аеропорта, і ми почули ці 2 вибухи, які були в нашому місті в той ранок. Ми не знали, що це, ми не знали, як, розуміли, що є якась небезпека, але ми виконували те, що мали виконувати. Поїхав в будинок смутку, мали похорон, це паніка, це рідні, це пробки на дорогах, не змогли приїхати рідні вчасно, це затягнулося. І після похоронного служіння ми вже усвідомили, до нас дійшло все-таки, що це, і ми всі задались питання, що робити далі. І тоді перші думки, що робити, як діяти, і на рахунок своєї сім'ї, і на рахунок життя церкви. І цей день був дійсно тривожний. Я пам'ятаю, я вийшов на вулицю ранком, це десь було ще 8, напевно, не було, вже багато людей було на вулиці, до банкоматів черги, в аптеках черги, в поліклініках. Якось так люди дуже засуетилися, я так розумію, що просто не знали, що робити, як робити. І фактично в місті вже було влучання. Було влучання в аеропорт. Було багато людей, які чули вибухи, були свідками тих подій. Зразу зробили в перший день молитовне служіння, церква зібралася, ми мали молитву. І те, що запам'яталося, щирі молитви, дійсно такі, знаєте, ми не готували проповіді, ми просто брали писання, читали, розчулювалися, кликали до Господа, молилися. І після того, як ми закінчили молитовне служіння, ми довго не могли розійтися. Я була однією з тих людей, хто не вірив, що вона почнеться взагалі. І коли там йшлися розмови про це, я все зводила до якихось жартів. Я не вірила, що вона буде, того я жила в якійсь такій блаженній неізвісності. І ми поїхали в Київ напередодні, у нас там було планове навчання лайфовське. І вранці 24 числа, це було десь 4:30 ранку, напевно, ми просто прикинулись від того, що наша адміністраторка Сашка, вона бігала по кімнатам, стучала в двері і кричала: збирайтеся, вставайте, почалася війна, нам треба швидко уїжджати. У нас такий був шок, що, я не знаю, ми просто прикинулися, ми швидко покидали все в сумки. Я була в такому стані, реально як заморожена якась, не розуміла взагалі, що відбувається. І ми всі зібралися швидко до машин, і нам наш директор Саша Уткін, він дав такі дуже чіткі вказівки, що робити в випадку, якщо, що нам треба зробити. І ми виїхали получається, ми виїжджали з Києва
потоці цих всіх машин, людей. А наші, хто перші там наші прокинулися, вранці вони прокинулися саме від звуку прилітаючих ракет. І мені все здавалося, ніби ми їдемо, і зараз десь ці ракети будуть в нас попадати. Тобто це був такий дуже шок-стрес. І ми з Києва верталися цілий день. Тобто, якщо там дорога до Києва займає 6 годин, там загалом ми реально приїхали пізно ввечері, ми бачили це все скупчення людей на заправках, машини. Це було дуже шоково, стресово. І я не знала, що робити, куди вертатися, тому що в мене мама в Чернівцях на той момент була сама. А я тут моє служіння, моє життя, моя команда. І я вирішила все ж їхати в Чернівці, їхати до мами, і вже там на місці вирішувати, що робити далі. Саме франківці і саме моє оточення, ми скептично відносилися. І ми жартували про ці тривожні чемоданчики, ми їх не зібрали з чоловіком. Але саме вранці, я пам'ятаю, подзвонив моєму чоловіку в 6 ранку брат, і просто такий питає, чому ви спите? 6 ранку. А він рідко взагалі телефонує. І каже, чому ви спите? І Вова такий мені говорить, а що за дивне питання? Він говорить, прокидайтесь, бо почалась війна. Да. І ми дивимося вікно, і там реально такий стовп чорного диму, і ми розуміємо, що десь у Франківську був приліт. І це такі відчуття реально. Я пам'ятаю, що просто це якийсь такий, не знаю, якийсь адреналін, по-перше, все, руки трусяться, ти не розумієш, що відбувається, страшно. І ми, звичайно ж, почали збирати теж тривожний чемоданчик, і саме того дня ми вирішили, хоча в Франківську, був прильот, було дуже страшно, тому що ми не розуміли, що буде далі, як будуть розвиватись події. Не знали, що Франківськ насправді дуже безпечне місто, і тут і сюди потім всі приїдуть. Ми вирішили, щоб поїхати до моїх родичів не так далеко, але в Чернівці. Чому ми так вирішили? Тому що через те, що я кажу, я не знала, як буде, я просто хотіла побачити своїх рідних, своїх братів, сестер і племінників. І ми реально поїхали, зібрали все необхідне. Приїхали, були там один день, а це я вже була на зв'язку теж, я, до речі, знала наших друзів з Херсону і знала, що до нас дуже багато їде херсонців. Сестро, скажи, будь ласка, як ви готувалися до війни? Тому що ви одні з небагатьох, хто справді задовго прописали собі план евакуації, якісь моменти, які можуть випливати. Як це було? Ну, на этот вопрос будет 2 ответа, потому что один план эвакуации прорабатывался от ТХІ. Ми повністю зробили план евакуації. Він був роздрукований для кожного співробітника. Ті, хто бажали, взяли в електронному варіанті. І там було 2 сценарії: план евакуації, а також дія для тих, хто залишиться. Якщо якась людина приймає рішення залишитись при окупації, теж був протокол, як себе вести. І коли ми розглядали план евакуації, ми також думали про ті регіони, куди ми можемо переїхати. І ми розглядали можливість переїзду десь на захід нашої країни, на захід. І одне із міст, яке ми розглянули, це був Івано-Франківськ. Ми домовилися з місцевими пасторами, з обласним братом Василем Худяком і з Василем Васильовичем Худяком. І коли ми вже їхали, наші співробітники мали телефон, знали, куда ехать. И от ТХИ некоторые люди, им уже были куплены билеты заранее на 24-е, чтобы они выехали. Наша была идея в том, чтобы они побыли здесь месяц-два, вот, плюс документацию там вивезти. Коли розпочалась війна, я пам'ятаю, що я позвонив десь о 5-й до нашого співробітника, першого проректора, і це Леонід Нацейка, і сказав, що нам потрібно працювати по протоколу. Протокол був зроблений, і ми вже знали, куди ми їдемо. І так приїхали. Я був у вас колись в гостях в інституті, там, в Херсоні. І це достатньо велика територія, багато приміщень, там була велика бібліотека, столова, багато кабінетів, аудиторій. Ви це все, я так розумію, залишили і забрали просто людей і поїхали? Ну так і трапилось. Коли ми працювали над протоколом, ми зрозуміли, що все вивезти не можемо, і ми не знали, наскільки швидко буде захоплення. Ми не могли це спрогнозувати.
Тому ми прийняли рішення, що в нас була цифра, якщо річ якась дешевше за певну суму, то ми не можемо взяти. Тому ми взяли лише десь один прицеп речей. Це найкоштовніші речі. Сильно зарядился я тем, что будет наступлением на лидерском форуме, который был в январе накануне. Вернулся, и примерно у нас было то ли 4, то ли 5 молодежек, ну и, соответственно, 4-5 встреч малыми группами. Короче, сначала я собрал лидеров малых групп, ошарашил их, потому что контекст в Херсоне был такой, что никто не думал за войну. Вот. Первый этап мы проговаривали просто, что это возможно, что война будет, а потом потихонечку прорабатывали, как сложить тревожный чемоданчик, где мы встречаемся, если не будет связи. Отдельно молодежка и малая группа была посвящена тому, как нужно поговорить с родителями, потому что... Ну и так оно, к сожалению, с некоторыми сыграло. Те ребята, кто не проговорил войну с родителями, родители запаниковали 24-го и не отпустили ребят на евакуацію. Тобто у вас не було як теоретично, типу, якщо щось буде, то давайте ось так. Ви чітко, практично вже пропрацювали кожен етап. Я бы сказал, у нас была такая риторика, когда это будет, мы встречаемся и там делаем то-то и то-то. Наскільки відсотків весь цей план спрацював у реальності? У нас было по плану 3 волны эвакуации. Моя ошибка была в том, что касается вот нашей молодежки. Я был уверен, что у нас есть 2 недели на эвакуацию. Поэтому с первой волной эвакуации у нас работало процентов на 80, с второй и третьей не сработало. Мы потом уже вытягивали ребят через русские блокпосты. Пізно вже було, так? Да. У нас взяло 3 суток для того, чтобы доехать до Ивано-Франковска. Мы там ездили полями, огородами, кабанями, тропами. Вот, на этом бусике, который ломался, вот, очень долго ехали. У нас было 6 машин, 2 электрички, вот. И когда я уже приехал и высадил ребят, и собрался выезжать обратно, то Херсон уже был оккупирован, и русские войска подходили там уже, ну, на Покровськ і далі на Ніколаїв. Коли вони їхали, я знала, що от вони в дорозі. До речі, Жанна, вона там виставляла теж сторіси. Я з Жанною була менш знайома, бо була знайома з Стасом, з Валентином. Коротше, знала цих людей і захотіла їх прийняти, захотіла, щоб вони тут приїхали, відчули себе добре. І кажу Вові, так, все добре, тут в Чернівцях дуже спокійно. Всіх побачила, всіх обняла. Да, всіх люблю, але треба повертатися в Франківськ, там, походу, почнеться зараз щось дуже таке масштабне. І так і сталося. Ми повернулися, і реально приїхало дуже багато людей. Ми в церкві ночували і днювали, тому що там почалась закупка ліжок нових. Ми почали облаштовувати гуртожиток. Люди з'їжджалися на кухні, ми багато допомагали, тому що це весь час треба було годувати людей. І плюс якраз у нас теж сім'я одна жила деякий період. Виїхали десь 1,5 місяця після початку війни. Ми виїжджали з окупації, тобто прожили деякий час в окупації. Чому саме Івано-Франківськ? Мабуть, так склалося, і на той час вже багато знайомих було тут. Спочатку ми приїхали в Тернопіль, декілька днів, там знайомих немає, і просто вирішили, ну, давай поїдемо в Франківськ, подивимось, спробуємо. Коли ви їхали, ви чомусь залишались перший час там? Ви сподівалися, що все буде добре, чи просто не хотіли залишати? Ну, спочатку, чесно кажучи, так. Я думаю, у багатьох так, що війна зараз в такому розвиненому, не знаю, людстві, суспільстві, так, це просто може не вкладатися в розум, якщо цього немає. Зараз ми розуміємо, що це може бути. Плюс ми ще не мали можливості. Тобто у нас своєї машини немає, і воно якось не складалося. Ми почали шукати, і вже в один момент все склалося. То ви зрозуміли, що потрібно починати десь в іншому місці нове життя? По-перше, всі роботу втратили, як почалася війна, як окупація. Я маю на увазі саме в окупації. Я також втратив роботу, і через деякий час фінанси сказали, що треба їх десь брати, тому що жити за щось треба. Поки вони взагалі не закінчилися, ми вирішили виїхати. Ну і плюс ми не побачили там в окупації майбутнього. Тобто, ще як тільки в перший день там почалася війна,
Ми порозмовляли з дружиною, і я сказав їй, якщо нас захоплять, якщо буде як Донецька, Луганська область, ми виїжджаємо 100%. Ну і ми на цьому згодилися. Як я вже і казав, Франківськ насправді дуже різний. Щоб побачити інші різні міста, які ми будемо показувати, не забудьте прямо зараз перевірити свою підписку на наш канал, поставити лайк і написати коментар до цього відео. А я продовжую знайомити вас із нашими героями далі. Ми просто думали, що взагалі це від Бога чи не від Бога, щоб ми залишались у Харкові. Ми молились за це, і я себе не почував дуже комфортно в цьому місці. Я якби хотів щось робити, щось там служити. Ми там біля церкви почали роздавати їжу людям, які там проходили мимо. Але одного разу на 7-й день я повертався до сховища, в підвал до церкви. І біля мене приземлилось десь 15 мін. Дуже близько біля мене. Я дуже злякалася, тому що я думала, що Паша вже не повернеться, тому що ми всі якраз тоді сиділи у підвалі, і всі почули дуже-дуже такі гучні прильоти, і почали відбігати від вікон, щоб уникнути якихось поранень. І я згадала, що там якраз йде Паша в цей час, і я просто... Ти встиг заховатись десь? Ні, ми просто я, мій молодший брат і ще один хлопець. Ми бігли, як тільки могли просто. Ми бігли, воно за нами переслідувало. Так. А ще цікаво, що зранку, я коли читав Біблію, мені так саме цього ранку так 2 слова я почув собі, що проведу та збережу. І ось коли ми бігли, я відчував, як наче ми біжимо в цьому такому тунелі. І я в собі постійно чув ці 2 слова: проведу і збережу, проведу і збережу. Ми сіли ребятами. Да, ми просто вже згрупувались в підвалі, вже у нас там була певна команда по інтересах. І вже на 8-й день ми всі зібралися за столом і вирішили, що треба щось далі вирішувати, тому що ми розуміли, що зараз ми вже не можемо тут знаходитись, хоча ми певним чином намагалися і служити в тій церкві, в якій знаходились. І ми дуже вдячні за те, що було таке місце. Ви знали, що ви сюди будете їхати? Ні, ми не знали, куди ми будемо їхати. Ми ще компанію, коли зібрались, так почали молитись: Господи, якщо це Твоя воля, щоб ми виїхали, нехай влаштовується наш шлях. І деякі мої знайомі по 10 годин чекали там ту електричку. Ми приїхали, одразу 15 хвилин ми сідаємо в електричку. Ми не знали, куди їдемо, просто сідали кудись. Ми чомусь вирішили до Вінниці поїхати. В Вінниці ми були 4 дні, ми не могли виїхати, знайти транспорт якийсь. І намагались самі якось заскочити там в поїзд, який буде проїжджати мимо. Ми 3 часа простояли, прочекали. І це були такі наші зусилля, я помітив. І у нас нічого не вийшло. А на наступний ранок теж ми молились: Господи, якщо Твоя воля, щоб ми виїхали, і я там беру друге об'явлення на OLX, і все, ми виїжджаємо далі в Івано-Франківськ. А чому в Івано-Франківськ ми саме вирішили? Бо ми обзванювали наших знайомих друзів, у кого є житло на заході України. Тому що нас було багато, там 7 чи 8 чоловік. Да. В той час, коли ми знаходились в Вінниці, ми навіть мали змогу взяти участь у служінні, що там було. І там вони дуже багато роботи робили, дуже багато людей приймали. І ми бачили, що ми вирішили для себе, що ми не будемо як потребітелі якісь. Ми вирішили там нічне чергування зробити по годині, по 2. І вони просто були під враженням, кажуть: ось вам ключі, ось вам то. Ви просто тут як свої ходите, і нема враження такого людей не складається, що ви переселенці, що ви біженці. Люди навіть до нас підходили, ми їх надихали. Бо вони в такій ситуації, які ми, власне кажучи... Я ездил на очень многих машинах, но вот эта машина, она прям вот имеет мое сердце, знаешь, она... люблю эту машинку. Чому? Я так розумію, що вона прям багато чого в своєму житті побачила. Для начала це спринтер, дизельок, це вже, факт. Трушність. Да.
Короче, 23 февраля, накануне войны, мы с Жанной поехали на свиданку. Поехали там где-то поужинали, сходили в кино. Такой вечер прям очень обалденный был, длинный. И еду обратно вечером, уже поздно. Смотрю, на площадке появился микроавтобус беленький. На автоплощадке, где продаются у дилера. Вот, я записываю звуковое сообщение, у нас там чат руководителей отделов ТХИ, говорю, братцы, слушайте, давайте завтра заедем, ну, глянем, что за машинка. У нас была договоренность с водителем, который должен был нас вывозить, но мы попутно искали автобус на случай, вдруг это сорвется. Вот, записал сообщение, и все, и поехали. Утром просыпаемся, от звоночка, началась война, вот эта вся ситуация, все ее помнят. И я думаю, это было в районе 8 утра. Водитель, который должен был нас вывозить, он дает заднюю. Вот. Звоним, ну, из-за того, что у нас много было выездов до этого, там, по служению, была хорошая такая база номеров водителей. Мы обзваниваем, ну, и просто все дают заднюю. Все там испугались, мы не хотим никуда ехать. Потом уже мы предлагали сумму, вот, за которую мы купили этот автобус, просто за то, чтобы нас вывезли. И, ну, в этот момент, понятное дело, ну, память подтягивает вчерашний вечер. Это было все рано, ну, не рано, ну, короче, утречком, 8-9 Це утра. навколо все вибухає? Да, это я вот еду к родителям, смотрю, там аэропорт забомбили. Наш Вектор подъезжает на автоплощадку, стоит этот труп. Тут, если вы, ну, вот кто водитель, сзади 4 колеса с парка. Одно колесо пробито, генератор не работает, аккумулятора нету, бак полностью пустой, он не заводится. Не прям, щоб зараз їхати. Да. Прям для евакуації. Да, он вообще не заводится. И, ну, такое условие, что если вы нам его заведете, мы его покупаем, ну, и едем. Его заводили 40 минут. Просто я не знаю, каким-то чудом. А ви б і самі хотіли, щоб його заводили? Да. Вот, особенно, когда нам все отказали. Вот, и понятно, у нас там, у кого есть легковушки, то попроще. Мы сели, то поехали. Но протокол, вот, и подготовка, и понимание церкви, ну, ты ж не бросишь людей. Вот. Ну, и купили этот ржавенький, старенький микроавтобус. Скільки вас там? Можемо тут заглянути? Да, погнали. Мені цікаво, скільки ви там тут сиділи не все людей? ручки открываются. Сейчас, подожди. Ні, ну теж, знаєш. А, ти мені відкриєш звідти? Да, там изнутри только открывается. Це смішно. Так. Скільки у вас тут сиділо людей? От скільки місць, скільки людей було? Тут 18 мест. У нас на первую волну эвакуации было 18 человек. Нет, у нас было чуть больше даже. Мама с 3 дочками перед входом в автобус отказалась. Ну вот просто вот эмоционально, психологически она не смогла сесть. И еще одна семейная пара. Мой хороший друг, его жена, и они ждали ребеночка, она была беременная. Они уже сели, вот они, нет, тут Катя с Юлей, вот тут они где-то сидели. И мы проехали по райончику. И они говорят, слушай, Стас, останавливай, ну мы не можем, мы остаемся. И вот это мое сердце просто там разрывало. И они вышли, они остались в оккупации, и потом мы их вытягивали всякими правдами и неправдами. Ну, да. Вот, поэтому... Скільки ви, 6 днів, ти казав, виїхали? Не, мы ехали 3 дня, тут было 15 человек. По дороге с Херсона в Николаев у нас еще даже получилось, помимо наших 15 ребят, сюда запихнуть 18 военных, срочников, и вот так вот мы ехали. И помимо этого бусика было еще 5 машин. 30 людей. Да, там такая история, получается, пацанов, срочников выводили с Херсонской области, с левого берега. Просто едем, и тут военная машина, и куча пацанов с автоматами. Они же все заряженные, калаши, все, там, броники. Вот. Я сначала такой, знаешь, вау, кто это? Неужели? А потом смотрю, они по возрасту просто, как моя молодежь. Пацаны молодые, 18-19 лет. Вот. Ну, я остановился на обочину. Получается, машина сломалась, колонна ушла, а их бросили. Их было, мне кажется, человек 35. Мы забрали 18 или 19 их пацанов. До Николаева мы их вывозили. И остальных мы вот так вот, я выбегал на машину, вот так вот останавливал легковушки. И мы там по одному, по 2 паренька еще садили, что им нужно было выехать на, ну, короче, на воєнну базу. Теоретично ти міг, ти вже сказав це, ти міг просто собі стрибнути в машину і поїхати. Але щось тебе зупинило. Да, ну, не только я, и, ну, ты так не думаешь. Ну,
Ну, короче, это вообще не героический поступок. Ты живешь с этими людьми, это твоя семья. Ну, твоя церковь — это твои самые близкие люди. Но ты не можешь, тебе даже такой мысль не приходит в голову. Ну, и таких случаев, ну, это ж тысячи. Мы потом обменялись водителями, у кого были такие бусики в чаты. Ну, это просто, это сотни людей с подобными историями. Поэтому у тебя по-другому не срабатывает. Ну, слава Богу, що такі в нас люди є в країні. Їх дуже багато. Теоретично нам говорили, брати, що ви будете робити в разі, якщо почнеться війна. І ми так скептично, про що ти говориш? Ну, нічого не буде. Але разом з тим це якось спонукало все-таки подумати, дійсно, а що я буду робити? І ми ще до війни мали братерську раду, і ми з братами думали, а що ми будемо робити? Навіть перед церквою, десь, напевно, неділя перед тим, закінчуючи служіння, я казав, брати і сестри, ну в разі, чи готові ми прийняти людей? Що ми будемо робити? Подумайте про це. Коли я їхала з Бучі, я думала про те, чи буду я виїжджати. Я написала своїм друзям, що ви думаєте робити? Чи будете ви виїжджати? І двоє сказали ні, решту сказали, що будуть. І я вирішила, що я не буду виїжджати, тому що мені тут є що робити. Я знала, що в моє місто точно не прийдуть росіяни, ну, тому що це дуже далеко. Але я знала, що ті люди, які сюди приїдуть, їм точно треба буде якось допомагати, якось служити. Ну, так і сталося. Коли ребята, навіть херсонці, які зараз вже в нашій церкві, то я мала контакт зі Стасом, і я знала, що вони точно приїдуть. І ми просто в перші дні почали комунікувати. Ну, це перше, а потім друге. Я знала, що ми на нашому приміщенні Янговському точно зробимо місце, де будуть ночувати люди. І там були реально різні люди, типу, з різних точок. Вони, ну, дехто жили там довго, дехто просто там 2-3 дні. І ми, типу, в перші дні це все облаштовували. Зразу стали створюватися ці чати стосовно допомоги переселенцям, біженцям. І зразу стали люди писати, де можна там заселитися, Франківськ, Чернівці. І мені моя одна подруга з Києва написала, що їде сім'я з дитиною, і там брат їхній, чи можна їм в Франківську десь зупинитися. І я думаю, окей, я все одно в Чернівцях, ну а тут квартира пуста, хай будуть вони тут. І вони приїхали сюди, вони тут поселилися, і через пару днів, 9 березня це було, вона каже, ще одна сім'я потребує, вагітні, от вони теж з-під Києва, вони уїхали. І я кажу, ну якщо їм ок, хай їдуть сюди, тобто тут є ще одна кімната ось, і вони теж сюди приїхали. В одній кімнаті жила ця одна сім'я, в другій кімнаті друга сім'я, і в коридорі ще спав брат тої одної сім'ї. А ти була я була в цей час в Чернівцях. І скільки часу так тривало? До того моменту, поки одна сім'я не вирішила переїхати, вони знайшли другий собі варіант житла. І от звільнилася одна кімната, і я чекала цього моменту, куди мені сюди вертатися. І як тільки вони переїхали, це було рівно 2 місяці після початку війни. І я сюди приїхала і вже тут жила з тою сім'єю, яка тут залишилася. Це була молода подружня сім'я, вони були вагітні, вони жили в цій кімнаті, я з собакою жила в цій, а в них ще 2 кота було. Получається, 2 кота, собака і от ми. І да. Тут в них і дитина народилася, тут, коротше, вони вже уїжджали звідси. Виходить, що ти стала частиною їхньої сімейної історії. Да, ми так і до сих пір спілкуємося, так і говоримо, що типу, от ми як сім'я. Це вони? Так, оце вони і їхня малишка Поліна. Коти. Так. Джой і Грейс. Прикольно. Люся. Я подзвонив до голови села, можливо, щось би, які дії, реакції, що будемо робити. Ми з ним в добрих стосунках.
Він каже, будемо збиратися вечором, будемо думати разом. І якось зібралися всі разом, небайдужі, і почали організовувати у нас там якби оборону, тому що наше село саме крайнє в Івано-Франківській області, і воно межує з двома областями – Чернівецька і Тернопільська. Угу. Ну і якось думали, що звідти з Чернівецької теж підуть. Тому що ми розуміли, що йде хвиля наступ, хочуть захопити все. І ну, розумію, що якщо пішли звідти, то звідти з сторони Молдавії, з Придністров'я теж. Сказати, що можна щось було зробити по плану в той час, складно. Треба було робити новий план. Виявились посвячені люди, які готові були, сказали, я готовий робити це, я готовий робити це. Ми розуміли, що нові виклики, ми розуміємо, що є паніка в першу чергу, ми розуміємо, що є бажання у багатьох людей залишити країну. Ми розуміємо і чуємо, що хлинули потоки людей, біженців, особливо на західну територію. І оцінили всі ці виклики, зрозуміли, де, чим ми можемо допомогти. Угу. Ви прямо собі розписали, да, шляхи, якими може послужити зараз це. Так, і виокремили напрямки, якими можемо служити людям. Угу. Це чоловік, один чоловік наших братів взявся те, щоб допомагати біженцям перетинати кордон. Угу. Інші відповідали за логістику, інша команда відповідала за гуманітарний напрямок. Одні відповідали за те, щоб зустріти людей, організувати для них нічліг. Інші зосередились на те, щоб людей накормити. І, напевне, в перші дні цієї допомоги для людей ми не можемо сказати, що ми думали про те, як людям десь проповідати Євангеліє. Ми розуміли, що є просто фізична потреба, нужда, і ми мали її закривати. Ми це робили. Ви не думали про те, що треба буде їхати? Або там вивозити церкву, наприклад, звідси? Не було. Якось не було. Було декілька братів, які питали, десь спілкувалися, питали мене, ми, напевно, поїдемо. Якщо б в разі щось станеться, ми поїдемо, бо ми боїмося. Ну, і десь йшла така розмова, ну, це ваше рішення, питайте Бога, щоб не робити те, що не від Бога. Трішечки коротко про долю інституту там. Там я знаю, що була в окупації, там жили військові, правильно? Ну, дивіться, да. Херсон спочатку був взят по об'їзній дорозі, і деякий час навіть російські військові не заходили в Херсон декілька днів. 10 березня перша група прийшла, вони зробили аудит території. Ми по протоколу також попередили співробітників, щоб не робили жодного опіру. Життя людини вище, ніж речі. Тому ми сказали, якщо будуть, не сперечайтесь, звісно, ну, не робить опір. І вже 11-го прийшло близько 200 військових російських і окупували все. В ніч з 28 на 29 серпня було 3 будівлі зруйновано. І після визволення Херсону були зруйновані ще 2 будівлі. Тобто у нас всі 5 будівель, деякі ще частини будівель стоїть, деякі будівлі зруйновані повністю. Але всі 5 будівель неможливо вже використовувати. Тому ми розглядали в Івано-Франківську місто, яке можна було б орендувати для виконання нашої місії. Ви коли приїхали сюди, це абсолютно, я можу сказати, навіть інша культура. Нам всі про це говорять. Як ви почали адаптацію? Як вас тут зустріли? Як це взагалі відбувалося? І що тут взагалі відбувалося між церквами? Я думаю, что лично мой опыт, он будет немножко отличаться от опыта ребят, потому что первые 3 месяца, большую часть времени я провел за рулем. Ага. Вот, поэтому у меня адаптация была, ну, не такая, как у ребят. Тех, кого мы привезли, мы их оставили, и они тут, ну, как бы полностью были безвыездно. Первые там недели ребята вообще были на стрессе, они не выходили с территории церкви, со двора, максимум куда-то в магазинчик. Легко не было. Ага. Нет, это миф, это вообще, ну, когда ты становишься бомжом, то оно просто не бывает. Но благодаря тому, что были те, кто нас принимали, благодаря этому мы с ума не посходили, вот так скажу. В основном все жили в общежитии при церкви. Некоторых, ну, кого там получилось, кто успел, не знаю, брали по домам. Мы с Жанной там прожили, ну, я больше, наверное, первых там 3-4 месяца на диванчике у друзей. И вот эти там вечерние посиделки за чашкой чая,
и поговорить просто про все. Даже не только про войну, знаешь, там про машину вот сидишь и с другом общаешься. Ну, вот такие темы они витягують. І ми десь були вже зосереджені, не тільки ми, а всі церкви зосереджуємося на якомусь моменті храмового служіння, на недільному богослужінні, де є центральний збір людей. І більш зусилля були направлені все на те, щоб обслуговувати людей в цей день. А війна внесла свої корективи в графік церковний. Ми зрозуміли, що церква може на всю потугу служити кожен день людям. Тобто є великий виклик, і церква має від Бога ресурс для того, щоб давати відповідь на ці виклики для людей. Ця війна відкрила хто є хто. Ми побачили нових активних людей, проявилися нові лідери, тих, які ми, здавалось би, в мирний час ніколи в них не вбачали, тих, які можуть підставити плече. І навпаки, на тих, на кого ми розраховували, зрозуміло, що на них складно розраховувати. І тому піднялись просто десятки нових лідерів, людей, з якими можна мати справу. Познайомилися ми з ними ближче, і це дуже... за це дякуємо Богу. Ми були змушені приймати біженців. Це відбулося буквально на наступний день. Мені здавалося, що дім молитви перетворюється на вокзал. Ми домовилися з братами ще перед тим, хто буде відповідальний за поселення, якщо потрібно, хто буде приймати дзвінки. І це були ті телефони, які буквально за 2-3 дні стали гарячими і стали вірусними. Тому що їх всіх давали. І тут можуть вас прийняти. Так. І це постійні дзвінки. І люди, хто виїжджав за кордон, зупинялися в домі молитви. Хто просто покидав території і просили тимчасового прихисту. То наші класи недільної школи перетворилися на хостели. Спочатку були матраци. Дуже скоро ми десь брати знайшли ліжка, потім двохярусні ліжка. Сестри відгукнулися варити їжу, і ми організували 3-разове харчування. Такий більший наш клас, і кухня перетворилася на столову. Команда не збиралася заздалегідь, і це не було щось таке заплановане. Це було все дуже спонтанно. Це треба було, потім іще потрібні були працівники, іще потрібні люди долучались. Але це йшло, добре йшло, я маю на увазі, що швидко збиралися люди, якось акумулювалися, так? Дуже швидко, моментально. Кожен робив максимум, що міг робити. З тих умов ніхто не думав про своє щось особисте, попри все, ніхто не думали про те, що зробити, як найкраще це зробити. Як найбільше це зробити. До речі, про масштаби. Не рахували, скільки людей ви нагодували або скільки приготували? Не рахували, тому що на самих початках ми взагалі півроку людей приймали і годували. Але на самих початках, десь місяць-півтора, то це було таке, що це не просто був сніданок, обід, вечеря. Це на протязі сніданку ми могли готувати 3, 4, 5 сніданків, тому що тут одну групу годуєш, вони йдуть відпочивати, тому що люди по 2-3 діб були в дорозі, дуже-дуже втомлені, їм потрібно було хоча б трішечки відпочити, помитися, їхати далі. А вже їхала десь наступна група за годину до міста, за 1,5 години їзди до міста. І були дані, що треба іще готувати. І ще таке було, що просто з кухні не виходив декілька годин навіть на зал, тому що ти просто видавав. У вас була вже налаштована логістика, ви знали, що до вас ось зараз хтось приїжджає? Так, дзвонили. Так, це була координаційна група, як виявилося, заздалегідь ще налаштована. І дзвонили. Це були контактні дані, нашим служителям дзвонили, вони приходили і казали, там, наприклад, з Тернополя зараз їдуть люди, десь година часу до Франківська, там 38 людей група, чи 40 людей група, ось, їх треба буде нагодувати. А ви теж, коли під час війни, ви тут теж щось готували, так? Звичайно, ми херсонці готували скільки часу? Півроку. Весь час тут Весь були. час, Я про вас багато вже сьогодні чув. Хоча я з Києва приїхав, але дізнався від херсонців, що ви дуже смачно їх тричі на день готували. Ми дуже дружні з херсонцями лишалися. Так. І взагалі ми дуже їх любили, вони такі дуже добряги. От, допомагали нам все, що могли. Це нема що сказати. Так ви ж їм допомагали теж? Ми їм варили, вони нам допомагали тут посуду мити, складати. Вони нас не лишали, бо ми б зашилися, ми б не змогли. Розумієте, нас 2, а їх
під 120. Ви і ще вдвох щось. були? Ми мінялися час від часу. Так. А скажіть, будь ласка, в чого ви не поїхали? Чого ви залишились? Прошу? Ви ж могли поїхати в іншу країну спокійно, там, де немає вибухів. Серйозно? Ну а тут хто буде працювати? Тут як всі поїдуть, то що буде? То це Ви так не може. І ви навіть не думали про це? Навіть і не думала. Слава Ну, навіть в Богу. голову це не зайшло, щоб я це зробила. А чи були у вас якісь особисті, під час того, як ви тут служили, якісь особисті такі підтвердження того, що от я не дарма тут залишилася, от слава Богу, що я тут. Ну ви знаєте, як я побачила, скільки приїжджали з Херсонів, з сльозами, лишавши, то з дітьми маленькими, серце рвалося. Я думаю, значить, ми тут не зря лишилися. Це ж стільки дітей їхало і тут поплакали, а ми їх обнімали і заспокоювали. Ви тут смажете картоплю, Так, а там приходять і плачуть, ну не можеш, серце рветься. Ми ж також діти маємо, внуки маємо, ти жалко. Ви, мабуть, перший час постійно тут були, так, в церкві? Ну то звичайно, ми півроку тут були. Прям додому майже не ходили? Ну я останній час, то я вже тут ночувала. У нас там є медпункт, то я ночувала, бо тут на 6 годину треба тут бути, то я далеко жила. Було, напевно, таке десь внутрішнє усвідомлення, що мусиш бути тут і робити все, що маєш. Ми в більш безпечне місце відправили маленьких діток, а самі залишилися тут, щоб служити людям. Думки були, але налаштування і взагалі бажання і відчуття такого внутрішнього не було. Хоча мої брати, вони вже давно живуть в Європі, і вони дуже сильно агітували і перший час, і насправді і зараз вони час від часу продовжують це робити. Типу, переїжджайте, треба ще в більш безпечне місце. Але ми з чоловіком вирішили, що, по-перше, як виїхати, якщо вже закриті кордони. Ми не хочемо це робити нечесним шляхом. І по-друге, що якось ми просто прийняли цю відповідальність, прийняли це рішення, що ми хочемо служити тут людям. Чому, якщо люди їдуть зі Сходу, з півдня до нас, а ми будемо їхати звідси? Тут безпечно, і ми можемо тут послужити, і ми це чітко рішили і залишились. В мене взагалі не було питання уїжджати. Тобто такого питання взагалі не стояло. Мені є куди уїжджати, мені пропонували, тобто в мене є там родичі за кордоном, але в мене взагалі не виникло такого питання. Я точно знала, що моє місце тут. Перший час мене тут не було, але моє серце постійно було тут. І мене десь дуже сильно коробило, що я не тут, я не зі своєю командою, і я максимально намагалася тримати з ними зв'язок. Тут моє покликання, моє життя, тут все відбувається для мене звичне, мої люди тут. І питання взагалі не стоїть. Я так, наскільки розумію, це план, по якому ви планували виїжджати? Нет, это план, по которому у нас фактически получилось проехать. По идее, мы должны были доехать до Умани и по прямой Винница, Хмельницкий, Тернополь, Ивано-Франковск. У нас это должно было занять день-полтора. С Херсона мы за первый день доехали до зеленой кнопочки, это Южноукраинск, переночевали. Потом мы выехали где-то под Немировом, там есть городок. Нас пустили просто в поле. Нас по трассе не пустили ехать. И вот этот промежуток, я так условно закинул, мы ехали просто там гравейкой, либо реально по полю, какую-то посадку проехали. Едем, смотрим, там машин 5 стоит, заблудились ребята. О, вы куда? А мы там на Черновцы, поехали с нами. У нас сформировалась колонна, там машин 20, и мы проехали до этой, городок, я уже не помню, село небольшое. И тут у нас умер бус полностью. Он лопнул. Да, он лопнул ремень, не ГРМ, а тот, который второй, на генератор. Кстати, это все мы проехали на спущенном колесе. Тут, пока ехали по полю, лопнуло второе колесо. И мы остановились. А получается, мы же с собой тянули 2 электрокара. И получается, я еду на бусе, на буксире один электрокар заряжается.
Потом этот электрокар едет своим ходом, мы заряжаем другой, ну, как бы от рекуперации. Ну и получается, в этом моменте 3 машины не может дальше ехать. Вот. И там просто Бог чудом послал ребят, тероборона, там в 12 ночи, которые нашли какого-то местного, я не знаю, там, мастера. Он с куска какой-то резины сделал этот ремень, отбортировал колеса. Мы переночевали и на следующий день были в Ивано-Франковске через Черновцы. Що в твоєму житті значила ця дорога? Від повного хаосу і страху до спокою. Да. Ну, как бы у меня не было никаких переживаний. Для меня это как бы очередной проект. Четко есть задача, ты знаешь, ну, как бы, что нужно туда доехать, ты едешь. У меня, в принципе, первых там 3 месяца не было никакой там как бы осознания того, что там сильно поменялась жизнь. Вот. Поэтому мне самое главное тут было взять 46 человек и тут их доставить. Ну вот, 6 машин, 46 человек. У нас у групі служителів обласний пресвітер дав запитання, хто би зміг поїхати на Миколаїв, вивозити евакуацію людей. Потрібен водій. Бус є, потрібен водій. Порадився з дружиною, кажу, потрібно вивезти людей з Миколаєва. Обстріли, небезпечно, ми вже, кажу, знаємо, де будемо. Вона каже, добре, їдь, вивози. Ну, спочатку, якби, було їй тривожно, але розуміли, що це теж велике служіння, необхідність велика. Я подзвонив обласному, він мене з'єднав зі Стасом Синім. Ми домовились на другий день, щоб я приїду, зустрінемось і вже обговоримо нюанси. Тут мені подзвонили через 2 години з воєнкомату, з військкомату, щоб приготувати рюкзак і з рюкзаком на другий день. Я кажу, добре. І подзвонив до Стаса, кажу, напевно, відміняється, моліться, бо мене запросили в воєнкомат, мушу йти. Прийшов в військкомат, я пояснив, що я служитель церкви, можу йти капеланом, моє віросповідання, така позиція, щоб не стріляти, не вбивати. Вони почали шукати мені місце, куди би, в яку частину мене, але звідти всі казали, хай буде вдома, хай там служить. Військкомат там сказав, може, прийди ще завтра знайдемо тобі, можливо, місце. Я кажу, ні. Завтра я поїду в Миколаїв сьогодні. Якщо є можливість сьогодні, то сьогодні. Тому що наплакались вчора рідні, дружина, діти, батько, мати, церква. Відпровадились сльозами, розуміють, куди я йду. Я якби готовий навіть на передову, куди потрібно. Ну, якщо Бог угледить, то я готовий. Ну, він каже, тоді добре. Ти, мабуть, зробиш більше праці тут, як там. Каже, іди, якщо буде потрібно, що покличемо. Кажу, без проблем. Вийшов, передзвонив до Стаса. Кажу, Стас, Богу угодно, щоб я поїхав. Вони взяли туди. Приїхав і організували поїздку на Миколаїв. Вам вдавалося в цьому всьому бачити те, що Бог це все робить, так? Так, обов'язково, тільки так. Церква не пускали, плакали і вже старались сюди дзвонити. І на мене тиснули, тому що розуміли, що я теж маю зв'язки, щоб я підключив свої зв'язки. Я кажу, так не можна. Якщо ми молимося молитву «Отче наш», проголошуємо такі слова. Хай буде воля твоя. І якщо беремо ситуацію в свої руки, ну ж Господь допустив, щоб до мене подзвонили з військкомату. І якщо будемо брати в свої руки ситуацію, до того дзвонити, до іншого, ну це вже не буде Божа воля. Як я буду тоді проповідувати? І церква так погодилась і зрозуміли. І далі просили благословіння, щоб в дорозі все було добре благословенно, тому що дуже багато було вже на той час інформації, що розстрілюють всі ці автобуси, колони. От переживали теж. І молився, щоб Бог благословив. Ця машина вивозила людей. На цій машині, в цій машині ви вивозили вантаж, і вона вже об'їхала, мабуть,
дуже багато всього? Я тільки на ній майже вже 100 тисяч наїздив. Ага. Крім того, що є на звідси стихіїчних спринтери, білий і зелений, на тих їздив, потім на крафтері і на інших. Тобто є тільки на ці майже 100 тисяч, без пару кілометрів наїздив. Ага. Тобто виходить, що побувала вона в гарячих точках також, так? Так, Де були ви в такому місці, що прям найстрашніше було? Ну ось ми заїхали тоді, як тільки звільнили Херсон, ми заїхали на ТХІ, то там прильоти були, по дорозі ці розбиті машини, будинки розбиті, і там Стас каже, обережно, нам треба швидко їхати, бо прильоти, і заїхали, що там снайпери з того боку Дніпра. Перші дні, як тільки звільнили, були на Київщині село Димир, то я один з перших заїхав в то село, а коли вже виїжджав, повертався, то кореспонденти ще тільки заїжджали тут. Ага, тобто ви ще й першим були на цьому бусі? Так. То військові сказали, там ось, якщо я буду їхати, буду бачити тряпочки, то обов'язково їх потрібно минати, десь між колеса брати, тому що не було ще розміновано. Міст, який був зірваний, там понтон тільки кинули, а ще не обладнали нормально з'їзд і виїзд. Там якось дошки кинули. Машина гружена. Це заїжджаєш і вириваєш, і молишся, Бог підняв ту машину. Ви в ролі переселенця приїхали в спокійне місто. Чи вдалося вам тут отримати спокій, якого ви позбулися там в окупації? Чи все ж таки важко було повернутися до попереднього життя? Ну, я думаю, у кожного з нас вже попереднього життя не буде. Але, в принципі, так, ми заспокоїлися, через деякий час ти звикаєш. Людина звикає до всього, насправді, і навіть до вибухів звикає. Але до тишини легше звикати і краще. То так, ми звикли. Можна сказати, ми спокійно живемо. Яким ви побачили місто, коли приїхали? Тут декілька є вражень. Я сам для себе вже розділяю, що є враження від міста, а є враження, які ти відчуваєш в цьому місті. І це дуже різні речі. Наприклад, чесно кажучи, в Франківську дуже важко мені. Нам дуже важко жити. Чому? Відсутність знайомих таких, це не дім для тебе. Плюс ми ще створювали цю кав'ярню, це дуже важко було. І переживаючи всі складнощі, відчуваєш себе не дуже. Але це не означає, що місто погане, або просто твої емоції, твої переживання в цьому місті зараз не дуже. Так, це була моя така внутрішня ціль – зрозуміти, чи можна поїхати з окупації в спокій і почати жити таким самим життям, як ти жив до цього. І ви вже відповіли, що в принципі це нереально. Так, таким самим ні. Але, знаєте, я бачу, що от є дві категорії людей, які побували в окупації або в таких в місцях, які важкі для життя. І одна категорія людей, вони чекають повернення. Вони абсолютно не асоціативні, немає ініціативи до життя на тому місці, де вони живуть. А інша категорія людей, вони кажуть, ні, я буду жити зараз ось тут, де б я не був, я буду жити, я буду робити. Це не погано і не добре, просто люди різні. Я так думаю. Ми вирішили, що ми будемо жити і будемо робити, створювати, щось не чекати. Тому я чекаю, як повернутися в Херсон, але я і тут живу. Важный момент – это то, чем ты занимаешься с утра до вечера. Тут, уже на месте. Да, когда ты уже переехал, если ты сидишь в комнате, ты начинаешь сходить с ума. Те ребята, которые начинали там работать, служить, волонтерить, то, конечно же, легче. Особенно, если мы говорим за молодежку с моей церкви, у нас 80% молодежи – это активные ребята, которые были в служениях. Вот. И когда они тут начинали служить другим, то, для них це класно. А в чомусь цей був секрет? Тому що я розумію, коли ти приїхав, тобі самому потрібно десь брати сили, але ти береш, закочуєш рукави, йдеш мити посуд чи чистити картоплю для того, щоб нагодувати когось, хто знову приїде з Херсону. Де вони брали сили? Де ви брали сили в той момент? Та нігде.
Ну, ты просто берешь и делаешь. Ну, ты покушал, поспал, набрался физических сил. Эмоционально сходишь с ума временами. У меня, ну, за меня, вот лично, как у меня это было, особенно, когда Жанна уехала на лечение, это было, наверное, даже тяжелее и страшнее, когда... Ну, чем началась война для меня лично, то бывают такие вечера, ты сидишь за рулем и орешь просто, потому что ты не вытягиваешь все это. Слушай, Дух Святой дает какое-то обновление, дает утешение, служение, под гитарку, не с ГП, как это было, да, там, вот в Херсоне, но хотя бы вот в таком формате, где-то на кухонке, где набилось там 15 человек. Такие моменты очень выгребают. Ну, и я думаю, что даже вот то, когда ты служишь кому-то, ты, в принципе, не только на своих проблемах зацикливаешься. Ти видиш, що і у других є рани. І ви разом. Ну, да. Їхали на Миколаїв. Нас приймали, наприклад, в Одесі, в Южному. Приймали, розуміли, що робимо спільну працю. Наприклад, в Умані, в Хмельницькому, в Вінниці. Завжди нас приймали. І коли я з людьми заходив на дім молитви, я дзвонив, що їду, стільки-то людей є. Вони вже казали, чекаємо, готове там вечеря, нічліг готовий. Ми приїжджали з людьми. Люди самі були вражені, захоплені. Вони не сподівалися, що їх везуть, за них турбуються безкоштовно, годують безкоштовно, нічліг безкоштовно, проповідують їм Євангелію. Тобто я по дорозі їхав і звіщав Євангелію. Люди каялися, жаліли за свої гріхи, розуміли у процесі того, що ось там все втрачають і можуть життя втратити. Є шанс ще примиритись з Господом, дійсно задуматись над змістом життя. Для франківців відкрити двері своїх будинків, двері своїх квартир, це, в принципі, було як теж частина служіння. Мені здається, що це от така природня штука. Я не знаю, всі мої друзі, кого я знаю, вони всі так зробили. І це, мабуть, така наша природня сутність розуміти, що от є ця потреба, да, от в людей, і відповідати на цю потребу. Це, по суті, от є факт служителя і факт служіння. Ми побачили церкву як живий організм, як тіло. Я дякую братам, дияконам, команді, які кожен брав на себе відповідальність. І мені здавалося, що воно якось все само організовувалося і відгукувалося на потреби. Коли ми церква, коли ми маємо ці живі стосунки з Господом, воно об'єднує, надихає на працю. І ти бачиш, що Господь кличе, і є люди, які відгукуються, є люди, які вкладають себе, і праця відбувається. Так було з поселенням. Оголошується, хтось приносить матраци, подушки, є члени церкви, які приносили свого дому, приносили постіль, подушки, ковдри. Були ті, хто відгукнулися і матраци нам пожертвували, так само ліжка придбали, сконструювали то все. Наше місто, напевно, треба почати з того, що наше місто стало цікавим для переселенців тим, що
вони з їхньої точки зору, вони кажуть, воно найбезпечніше на території нашої країни. Це найбезпечніше місце. Чому? Не знаю, ми чули різні думки. Одна із переселенок старшого віку каже, що от Франківськ найбезпечний, тому що вас захищає сам ООН. Ну, так це цікаво, була така думка. Тільки Франківськ. Да. І багато переселенців вибрали саме Франківськ, щоб тут залишитись. І що цікаво, так ви спостерігали тенденцію, що протягом року, першого року війни, вони і залишались практично стале число. Близько 40 тисяч було в нашому місті. І от буквально з недавнього часу почали потрішки повертатися. Але сказати чітко, скільки на сьогоднішній день є переселенців, у нас складно, тому що кожен день відбувається цей рух. Ротація. Так, така ротація свого плану. Ми розуміли, що людям потрібна не тільки їжа. От перші дні ми закривали ці потреби, перші місяці. І далі ми намагалися йти далі. Ми намагалися показувати людям більше Христа. І яким самим чином? Ми пробували займатися з їхніми дітьми. Ми пропонували психологічні консультації для них, їхніх дітей. Ми пропонували для них різні площадки, куди вони могли прийти, поспілкуватися одне з одним, мати якийсь час потіхи, розради, тому що розірвані сім'ї, родини, ми розуміємо, був якийсь дефіцит спілкування, дефіцит якогось порозуміння, взагалі можливості з кимось по душам поговорити. І робили для них різні площадки, де вони могли мати це при церкві. Це були дитячі клуби. Вони не були приурочені якимось подіям чи святам, тобто це серед будня, серед полудня. Просто місце для спілкування. Да, ми розкладали батути на території церкви, ми робили дитячі програми. Можливо, десь хтось нас засуджував, кажуть, не включали музику для дітей дитячу християнську. Хтось говорив, це неправильно, час війни, тут хтось помирає, тут музика. Але ми розуміли, що це віддушина для дітей, їх треба якісь підвалів, які отакі, як вони приїхали, треба дати. Ми робили практично донедавна, буквально 3 тижні назад, у нас тільки закрився приміщення, де ми організували приміщення з одягом, де ми давали можливість людям прийти одягнутися від А до Я. Організовували систематично клуби для жінок. Як правило, для жінок, тому що як в числі біженців переважно жінки і діти. Коли ті приходили на клуб, мав назву таку цікаву «Я мати, я жінка». Там піднімались різні жіночі теми, цікаві для них. І поки вони були в цих клубах, ці клуби були багатолюдні, від 40 до 100 жінок відвідували ці клуби. В той час з їхніми дітьми займалися наші волонтери, наше дитяче служіння. Знову ж таки, це дитячі містечка, такі для них цілі розгортали забави, руханки, біблійні уроки. І практично по сьогоднішній день триває і клуб жіночий, і по суботам ми маємо ці клуби для дітей, на які вони приходять, де організовують для них різну діяльність. Що важливо, теж ми розуміли, що потрібно якийсь, знаєте, робити перехід до якоїсь конкретики. Не просто кормити, не просто забавляти, не просто давати якісь цікаві теми для обговорення, чи організовувати час спільності. Ми розуміли, що повинен якийсь логічний перехід до Євангелія, тому що ми робимо це тільки тому, що ми цим заряджені. Ми заряджені Євангелією, цією доброю новиною, своїм Богом, і треба їх розказати про це людям. І люди, які познайомились з нами ближче, ми почали цікавитись нами ближче. Ми почали говорити їм, що запрошуємо вас на заняття по вивченню Біблії. Не зразу воно пішло добре у нас. Не зразу воно були такі багатолюдні ці зібрання по вивченню Біблії. Але поступово, починаючи з вересня, ця ідея у нас прийшла, і ми почали практично з першого понеділка вересня. Ми організували 2 домашні групи по вивченню Біблії. Одна налічувала близько 35 людей, а друга налічувала теж так близько 7 людей. Що цікаво, що з вересня ці люди, повністю вже тих людей немає, які почали ходити на ці домашні групи. Вони вже пороз'їжджалися, у них налагоджується життя. Хтось за кордон, а хтось більшість все ж таки повернулись на свої міста. Але ці групи не зменшувались. Тобто вони навпаки наростали. І сьогодні вже це важко назвати домашньою групою, коли присутні 40 чоловік. Це вже майже церква. І плюс ведучі. І ви розумієте, ми раді. Ми раді те, що вони приходять. Ми десь вже лімітуємо або обмежуємо. Ми самі лімітовані і обмежені можливістю вже давати якусь гуманітарну допомогу, тому що пройшло багато часу.
Немає таких надходжень, як були раніше. Всі втомилися, напевно, і донори, і всі, хто допомагав. І ми думали, що впаде відвідуваність на цих домашніх групах. Та як бачимо, ні. Є все ж таки люди, яких зацікавив сам Бог, Його Слово, і ми проводимо з ними час. Важливо сказати, що за час цієї нашої діяльності церкви Івано-Франківську багато із них покаялись. Реально це було глибоке покаяння, переосмислення життя, тому що вони продовжують жити серед нас, ми спостерігаємо за ними. І коли ми згадуємо цих людей, які тільки приїхали, які вони сьогодні, це величезна різниця. І це робота Євангелії і церкви. Багато людей дуже близькі до Бога. І вони на цьому шляху змін. Вони близькі, ми постійно робимо заклики до покаяння, ми говоримо їм про водне хрещення. Серед того числа, які тут були близько біля нас, є ті, які вже прийняли водне хрещення. І тому це теж похвально, і дякуємо за це Богу. Як ви думаєте, що церкві дає ось така відкритість до людей з навколишніх будинків або з навколишніх міст, які приїхали сюди? Я думаю, що це дає нам розуміння те, що ми не закрита якась організація, що наші двері відкриті, чи дому молитви, наші серця відкриті. Ми хочемо служити людям, які потребують. Саме такі люди відкриті слухати Євангеліє і відкриті шукати Господа. І ми це бачимо. Ми це бачимо. Помітно. Це помітно, так. Тому що коли людина все має і в неї все добре, дуже трудно донести їй, що їй потрібно. Ви, приїхавши в Івано-Франківськ, не стали просто переселенцями, які використовують ресурс міста, ви стали ще й служити цьому місту. Наскільки мені відомо, це херсонці, харків'яни, які приїхали, вони почали служити в церквах, допомагати приймати інших переселенців. Ваш інститут був задіяний в багатьох таких соціальних проєктах. Розкажіть трішки про них, як це відбувалося. На деякий час ми виконували не нашу специфічну місію, освітню або підготовку служителів, а ми, як і більшість церков, як більшість організацій, вовлеклися в волонтерську діяльність, але ми зрозуміли, що крім волонтерської діяльності, ми повинні також допомагати переселенцям в соціальній адаптації. Тому що на цю проблему, можливо, церква, яка штовхнулася з війною, але вона не була в кожі переселенця, вона не розуміє цю проблематику. Тому ми змогли дещо відповісти на запит переселенців. Які були запити? Що ви побачили тут, коли приїхали? По-перше, ми побачили, що переселенцям дуже тяжко адаптуватися. Ми живемо в одній країні, але, наприклад, люди, які живуть в Херсоні, і люди, які живуть в Прикарпатті, в Івано-Франківську, мають різні культурні особливості. І ми побачили це і в житті переселенців з Харкова, з Сум, з Київщини. І ми з місцевими братами запропонували ту відповідь, яку ми бачили в нашому місті, в Херсоні. У нас в кожній церкві були такі клуби для спілкування молодіжні. І перша ініціатива – це була відкриття такого простіру, де люди змогли би зустрічатися для спілкування. Для цієї місцевості церква – це лише сакральне місце. І спілкування – це такий виклик. Чи це нормально, чи це потрібно, чи це не є дозвілля. Тому що церква не для дозвілля, церква для сакрального. І ми побачили, ми знайшли тих місцевих братів, які розділяють цю думку, і спільними зусиллями змогли стартувати такий проєкт, як «Фільтр», який допомагав спілкуватися переселенцям і місцевим. Для деяких переселенців це було єдине місце, де вони могли спілкуватися своєю мовою. Тому що це було великий виклик. Потім ми побачили, що переселенці не можуть знайти відповідь на працевлаштування.
Ми бачимо, що велика кількість переселенців – це люди, які мали достаток, мали машину, мали роботу. І вони це все всього лишилися. І люди активні по житті, вони дуже хотіли би мати роботу. Вони не хочуть на пособі там, від держави 2000 гривень сидіти. І ми почали спілкуватися з людьми з різних городів, з міст, як ми можемо допомогти. Ми побачили, що ми можемо бути містком між церквою, переселенцями та деякими міжнародними організаціями, які бажали допомогти. І ми подали декілька грантів і змогли отримати кошти для того, щоб люди, які переселенці, могли запустити там ков'ярні, тобто робили якісь печеньки, торти Наполеони, хтось там запустив, там щось там ногті робили, це манікюрний кабінет, якусь там музичну студію, швейний цех такий дуже потужний був. Це, мабуть, наш найбільший проєкт був по фінансам. Тобто зайти у різні навіть побутові сфери життя і дати людям реалізацію тут на новому місці. Так, дивіться, чому ми зрозуміли або прийшли до думки, що це дуже потрібно. Якщо ми питаємо місія Бога на землі, я розумію, що для більшості людей з наших церков це лише сатирологічне або спасіння нашої душі від вічного наказання. І із-за впливу, можливо, із-за впливу православ'я, можливо, із-за впливу Совєтського Союзу, люди, наші християни, іноді ізольовані від суспільства. Не лише від державних інституцій, а від суспільства. І іноді не розуміють, як виконувати місію Божю в щоденному житті. І коли ми почали на це питання відповідати, то велика кількість людей мали мрії, як вони можуть свої дари, свої вміння використовувати це через професію, через бізнес. І деякі роблять неймовірні, дуже такі ефективні проекти, коли там вони роблять чи тістечко, чи допомагають комусь там зробити там манікюр, чи ще щось, музику створювати, там шиють для солдатів якісь там речі. Це дуже добре. Были явно такие вот ситуации. Я помню, захожу в кофейню взять кофейка попить, и просто стоит одна беременная девушка, другая там ее подружка с собачкой. Она понимает, что как бы мой украинский не местный, вот. И начинает расспрашивать, знаешь, как бы, это все классно, мы там за вас там переживаем, как там Херсон. И просто незнакомые люди. И вот классно чувствовалась поддержка. При этом у меня лично была ситуация, когда мне подрезали, у меня на моей машине херсонские номера, подрезает человек и начинает там, орать, что я сюда приехал. Вот, там. Тобто контраст. Хохарканул на лобовое и уехал. Вот тяжело сказать однозначно. Были ситуации, когда люди совершенно незнакомые, даже не с церкви, давали свои квартиры либо за очень дешево в аренду, либо там давали даже бесплатно пожить. А вот реальная ситуация моего друга, он жил уже на квартире, он тут несколько лет в Ивано-Франковске, и ему хозяйка квартиры говорит: проваливай, что на Ирпенских я заработаю больше. І ставить там в 3 рази більше ціну на оренду квартири. Тобто все одно був цей контраст, який не можна було оминути. Да. Поэтому сказать, что нас, вау, как круто, все приняли, это будет неправда. Сказать, что все плохо нас приняли, такие негостеприимные, это тоже будет неправда. Это вот ты мог в один день пообщаться с человеком, который тебя поддержит, либо сделают скидку в магазине, в каком-то маленьком локальном магазине, да, что-то приятное скажет. И как кто-то тебе харканет на лобовое стекло. От. Що для тебе змінилося в плані сприйняття міста? Я так розумію, що коли ти їдеш з дому, залишаєш повністю все
і довгий час навіть не знаєш, що там в тебе вдома, а тут повністю все чуже. Як тобі вдалося, тобі і вашій молоді, вдалося тут адаптуватися? За що ви трималися? Тому що я розумію, я знаю про те, що мало церков, як в Івано-Франківську, так і в області. І потрібно було кудись ходити, надихатися, як ви діяли далі. Первое время мы ходили в церковь, та, которая нас приняла, мы там жили. И, наверное, месяца через 2,5-3 мы примкнули к группе ребят, их было там, может быть, человек 8. Эти ребята, они чем-то похожи на наших. По культуре? По культуре. Они и возраста такого же, и они очень свободные, такие простые ребята. И они в подобном служении, как и наши. Это было служение Young Life. Вот, поэтому общее служение очень объединило. И получилось найти культурные моменты какие-то похожие песни, похожие проповеди. Вот. Тобі вдалося поринути в контекст християнського життя Івано-Франківська, познайомитися з лідерами, пасторами, співпрацю налаштувати? Чи це було важко? Вообще, мое сердце — это про молодежь. Поэтому, конечно же, мне было интереснее всего общаться с молодыми ребятами, с молодежными руководителями, что было очень непривычно для меня. Мы стартовали такое служение, как «Фильтр». И до того, как мы стартовали, я познакомился с разными ребятами с разных церквей. Пригласил их на одну встречу, рассказать, что будем делать такое служение. Мы провели первую планерочку, все, я рассказал идею, давайте, круто. И в конце я понимаю, что ребята друг друга не знают. Вот, кто-то знает, конечно же, кого-то. Да, но в целом это, некоторые даже не видели никогда друг друга в лицо. Вторая наша встреча была про знакомство. Был ледокольчик, значит, как тебя зовут? Треба було почати да, как тебя зовут, да, то, конечно, наш контекст херсонский, но мы живем вместе, разные церкви. Это другой контекст, это не хуже, не лучше, а просто другая історія. Вам вдалося якось зрушити цей процес? Чи ви не брали на себе зобов'язання подружити всіх або об'єднати? Одно из самых ключевых мест Писания, которое конкретно в моей жизни работает, это 17 глава Иоанна, это молитва Иисуса о единстве своих учеников. Потому где-то внутренне я так верю, что мы должны быть едины. Мы должны с тобой встретиться, выпить чашечку кофе, поддержать друг друга и дальше пойти по своим церквям служить. Через ТХИ и через фильтровские мероприятия, то были такие ситуации, когда мы приглашаем служителей с разных церквей, и они знакомятся на этой территории. Это было классно. Вот, я знаю, когда у тебя в церкви много какой-то такой много задач, много работы, много служений, ты не всегда там готов отвлекаться на то, чтобы там идти с кем-то знакомиться. Когда своей работы. Да, но когда есть третья сторона, которая возьмет это на себя и скажет: окей, мы подготовим локацию, мы подготовим кофеек, подготовим какую-то минимальную программу, давайте просто придем. Вот, я помню наш первый выезд на волейбол. Вот, это был май прошлого года. Тоже наша херсонская традиция выезжать на волейбольчик, когда уже, знаешь, все цветет и пахнет. То это было прикольно, когда ребята с разных церквей играли в волейбол там с другими служителями і пасторами. Клас. Вот, да, тобто, для себе, підсумовуючи нашу розмову, я можу сказати, що вимушені, жахливі обставини, за яких ви мали сюди виїхати, вони послужили місцевим, по-перше, можливістю для того, щоб проявити своє серце, прийняти вас, нагодувати, поселити і багато-багато різних дрібних моментів. І, скоріше за все, повпливати якось на те, щоб церкви тут стали якимось іншими. Ми з командою помітили, що це перше місто, де ми йдемо з локації на локацію, і навколо нас дуже багато людей. І це дуже класно. Ми розуміємо, що все оживає, весна якраз привносить ось це життя у міста. І для нас велика честь це показувати. Ми дуже вам дякуємо за те, що ви дивитесь, коментуєте, постійно залишаєтеся з нами, тому що ваші коментарі до нашого серця доходять дуже глибоко, і ми їх відчуваємо. Тому раптом ви ще не підписані на наш канал, обов'язково підпишіться, поставте лайк, напишіть коментар з приводу того, що вам сподобалось або що не сподобалось, і запропонуйте нам якесь нове місто. Ми розглянемо цю пропозицію обов'язково. Якою була ось ця комунікація між церквами в Івано-Франківську?
досить плідна була співпраця, і включилися майже всі церкви області. У нас не так багато церков. До речі, це якась, можливо, ви трішки про це скажете. Я вже чув думку, що Івано-Франківська область – це область, де мало церков. Угу. А на вас випало дуже багато роботи. Як ви з цим впоралися? Як у вас ця комунікація тривала? Цікаво. Ми розуміємо, що тут всюди діє Бог. І викликається добре бажання, і дає вміння. І основне реагувати і відгукуватися. І всі церкви області відгукнулися. Те, що ми могли поділитися, ми ділилися. Поселення. Ці всі церкви, райони нашої області, поселення також брали на себе. Приймали біженців, приймали на ночівлю в домах молитви, і продуктові набори. Так, все це робилося. Що ми могли, чим ми могли ділитися, ми ділилися. Та я хотів ще подякувати і меру нашого міста, пану Руслану Марцинкову. Вони пожертвували нам від міста м'ясо, заморожене м'ясо, досить багато. І ми налагодили виготовлення м'ясних консервів. І ділилися райони церквам. Ми домовилися з пекарнею, що є можливість випікати хліб. І ми випікали хліб, спочатку для внутрішніх потреб, але можна було робити більше. І ми зв'язалися з пані Світланою з освіти. І вона якраз опікувалася тим, щоб доставляти їжу воїнам в теробороні. І вони використали надлишки того хліба, який є, і ділилися з воїнами тероборони. І це був деякий час такої хорошої співпраці. І ми дякуємо Богові за можливість згодом провести табір для діток-переселенців в одній із шкіл. Відгукнулося 21-й ліцей. Ми дякуємо і директору ліцею, і педагогічному колективу, які дуже гарно нас прийняли, надали класи, приміщення, і ми могли чудово провести табір для діток, які переїхали. Це перші місяці війни, відсутність і школи, і спілкування. І для діток це було свято, благословіння. Так. Ми евакуювали молодь з Херсона, наших співробітників, і ми 3 дні їхали до Івано-Франківська. До мене в машину надійшов дуже незвичайний телефонний дзвоник. Позвонила людина, з якою я спілкувався 10 років. Я зазвичай з цією людиною з Нідерландів один раз на рік зустрічався на конференції. Він бізнесмен. І ця людина позвонила, коли ми ще їхали в евакуацію, каже, я бажаю вам допомогти. І він велику кількість допомоги оказав і на Івано-Франківськ, на Черновці, на Миколаїв, на Херсон, там і картоплю, і цукор, подсолнечне масло. І потім через місію, яку він представляє, на нас вийшла освітня школа з Роттердаму, і діти з школи з Роттердаму сказали, ми би хотіли допомогти дітям-переселенцям з рюкзачками. І перший проєкт – це було 102 чи 105 рюкзаків. Близько 200 дітей-переселенців отримали рюкзачок від хлопчика або дівчинки з Нідерландів. Да. І також був такий дуже цікавий проєкт. Це ми побачили, що переселенці, деякі молоді, не мали коштів на те, щоб просто по місту пересуватися. І ми змогли теж з нашими партнерами зробити проєкт по велосипедах, бо, як тут кажуть, ровери, тут кажуть ровери, да. То ми, я не знаю, близько 30, мабуть, роверів. І ті, хто вже в нашій базі переселенців, можуть брати ці велосипеди, ровери для того, щоб по місту їздити. По тому,
що ми знаходимося зараз в кав'ярні, яку ви тут відкрили. Я розумію, що вам вдалося десь відкласти свої емоції в плані переживання, тривоги, які ви з собою сюди привезли, взяти в руки себе і почати щось робити. Як це було? Як ви починали? Я ще працював в Херсоні баристою, тобто цей досвід у мене є роботи в сфері кав'ярні. Ми вже мріяли про кав'ярню свою. Але от коли вже почалася війна, і я сказав дружині, якщо ми виїдемо і все буде добре, ми відкриваємо. Це не було так, що нам з неба впали гроші. От я стою якраз ці секунди і думаю, чи буде нормально запитати, де ви взяли гроші? Та нормально буде. Ми є простими людьми. Я, наприклад, працював баристою, дружина була з дитиною, і якось так жили, знімали квартиру, машини немає, телефон не айфон навіть. Тобто людина проста, звичайна. В Біблії написано, що якщо ти віриш і дієш, то твоя віра жива. Якщо ти віриш і не дієш, то твоя віра мертва. Так само ми вирішили вірити, що вийде все, і діяти. Спочатку я собі в голові намалював. Ми приїдемо, трошки обживемося, і я піду розмовляти про кредит. На створення зроблю бізнес-план і так далі. Прийшов я в банк, мені скажуть, та ні. Треба, по-перше, бути підприємцем вже 3 роки, по-друге, зараз війна ми не даємо, по-третє, і 4, і 5, і я такий, присіли ми. Потім одного разу ми побачили по телевізору якраз виступ прем'єр-міністра, що дають гранти на створення нового бізнесу. І все, ми за це схватилися, я почав робити бізнес-план, в цьому рухатись, подаватися, і так. І у вас вийшло отримати цей грант, і в принципі це все, де ми зараз знаходимося, це існує? Ні. Не тільки завдяки цьому. Ми подалися на грант, взяли грант, можна сказати. Це дуже важко його витрачати насправді, там дуже багато бюрократії. Ти втрачаєш час просто бігаючи з одного місця в інше, з одного в інше. Грант покрив, можна сказати, половину вартості кав'ярні, але це був початок, це був поштовх. Я не скажу, що ми повірили в себе, тому що якщо б ми не вірили в себе, то ми б і не починали. Як в себе? Те, що у нас вийде все, я так скажу. Те, що у нас все вийде. Але інші повірили в нас. І ми почали позичати в деяких знайомих, друзів, і з кожного потрошечки, можна так сказати, і ми склали те, що але так вийшло, що склалося. У вас була в голові якась картинка? Тому що я, наприклад, ми заходили і ми чули, що грає воршіп, і люди, скоріш за все, якось орієнтуються на цю музику, приходять. Ви закладали ще якийсь свій сенс сюди, я так розумію, в це місце. Тут є декілька, можна сказати, сенсів, або те, що я бариста, і мені подобається варити каву. Це не тільки, додаткове, те, що кав'ярня і кава, так? Ні. Я люблю каву, я люблю пити каву, я люблю готувати каву. І це не те, що спосіб життя, а те, чим я займаюся. Це моя справа, мого життя, можна так сказати. Тому моя ідея була це варити смачну каву, щоб людина, яка п'є каву, вона була задоволена. Тобто, не дивлячись, що вона п'є, але вона була задоволена. Саме в смаку не було таких моментів, що не подобається. Якщо казати по назві, ми хотіли християнську кав'ярню, це зрозуміло. Тому що християнин, бариста, моя дружина кондитер, все разом християнська кав'ярня. Це було, можна сказати, ми співставляли, щоб воно і звучало, і не давило на вуха звичайним людям, можна так сказати. Тобто, якщо наприклад, назвати Воскресіння Ісуса Христа, то це буде навряд чи хтось прийде. Так, це не те, а зерно віри. Тобто зерно, це стосується кави, можна сказати, хоча не обов'язково, гірчичне зерно є. А віра – це, зрозуміло, християнська річ. І ми поєднали так, щоб це було не занадто і зрозуміло. Так. Логотип також ми, якщо, ми не знаю, бачили, не бачили наш логотип, потім підзнімете. Там, можна сказати, зашифрована і також кавова тема, і християнський символ рибка. А давайте зараз підемо подивимося. Ви нам покажете просто. Ми просто вийдемо туди. Ось тут можна сильно не виходити.
Де? Просто зараз. Ось. Так. Ага. Ну, кавова тема – це зерно, кавове зерно, чашка з напоєм і християнський символ – це рибка, іхтіс. Слухайте, ну ви, звісно, тут все замодре. А люди запитують дома, що значить це, що значить це? А так, буквально вчора запитали. Ну, ми розповідаємо відкрито, кажемо, що є що. Ага, клас. Але не багато, в принципі. Небагато людей запитують. Ну все, ми відкрилися. Це було вже як досягнута якась точка і далі не йдемо? Чи у вас вже якісь є мрії наперед? В перші 2-3 дні до мене прийшла знайома і каже, ну, ти молодець, ти відкрився. Але вона не знає, що я зробив для того, щоб відкритися, і що я роблю. Тобто, для мене так, я відкрився, але це не досягнуто щось. Це тільки наступний крок. Це ви зробили. Тобто, я маю на увазі, що це постійний біг. Ти постійно біжиш. Так, треба то вдосконалювати, треба то вдосконалювати, треба там щось переробити. І, ну, можливо, знаєте, типу, ось гроші, відкрити мені кав'ярню. Відкрили кав'ярню, ти прийшов, посидів, о, так, гарну кав'ярню я відкрив. Ну, все, досягнув планки. А тут, коли ти в цьому, і ти біжиш, не хтось біжить, а ти біжиш. Етапи всі я люблю, але я люблю готувати так, щоб було смачно і, можна сказати, відповідально. В плані чого є, в каві також правила є. Як в автомобільному русі є правила, так, які, якщо порушувати, то буде аварія. Так само і тут, можна сказати, є правила, якщо ти їх порушуєш, то у тебе нічого доброго не вийде. Тобто, наприклад, зважувати каву. Насправді, навіщо це потрібно, так можна сказати? Вона і так насипає, скільки потрібно. Тобто машинка зайвого не насипе вам? Ну, це був, можна сказати, міні-сарказм. Ага, я зрозумів. Мені потрібно 18 грам меленої кави. Я її розрівнюю, темперую, для того, щоб приготувати правильний Для чого напій. ви її стискаєте? Ну, якщо не стискати, вона не буде правильно заварюватися. Можна сказати. І потім це впливає на смак. Звичайно. В приготуванні кави дуже багато деталей. Вони маленькі, але якщо скласти все воєдино, то тоді нічого доброго не вийде. Дуже часто баристи можуть йти на компроміс з собою. Тобто, це те, що я бачу, те, що я переживаю на зараз. Наприклад, тобі треба зварити 18 грамів також, щоб на виході було об'єм твого еспресо. Ти відволікаєшся, повертаєшся, там вже 23. Ти вимикаєш, дотікає і там 25. А тобі треба 18. 25 – це вже не 18, це вже різні смаки. Це вже не еспресо. Це вже не еспресо. І тут, якщо у тебе ще черга, ти думаєш, що зробити? Видати це чи переробити? Якщо переробити, то буде смачніше і правильніше, але ти втратиш час. І кошти. Кошти так, можна сказати так, але наша політика так, що ми повинні видавати якість. Якщо навіть ми втратимо кошти, але ми не втратимо людину. Тут, можна сказати, дилема або вибір за людиною. І це якість баристи також. Тобто, або він видасть, або не видасть. Краще не видавати. Я так зрозумів, що ви не видаєте. Так, краще не видавати, тому що це вже не той смак і не та консистенція, і так далі. Так вийшло, що коли почалось повномасштабне вторгнення, у мене не було роботи. А я дуже хотіла допомагати. І у нас ще є один друг, наш партнер, він мого чоловіка
Вони в одному місіонерському служінні, він американець, він дуже добре знає російську, він був місіонером в Росії. Ну, у нас були з ним добрі стосунки. І він якраз теж на початку самому, десь в березні, він вже прилетів в Україну з першою такою допомогою, підтримкою. Він це продовжує робити щоквартала. І він сказав: Ліна, я хочу замовити прапори. Я знаю, що ти шиєш. Давай попробуємо таким чином підтримати Україну. Ти пошиєш, я їх там продам. І от я пошила 80 штук, вони там їх продали за дорожче, так добре, ніж якби ми продали в Україні. І це був такий перший старт, через який ми подумали: о, в нас є деяка сума, треба якось ці гроші направити так, щоб допомогти армії, допомогти Україні. І якось так сіли, обміркували, подумали: в мене є професія, в мене є досвід, в мене є знання, в мене є одна швейна машинка, на якій я це робила, то можу продовжувати це шити далі. І ми знали, що є потреба, насправді, тоді вже і інформації було про те, що військовим потрібен одяг. Змінний, вони не мають, вони живуть, коротше, ви знаєте, в яких умовах, всі прекрасно. І тому я почала це робити. Але самі це не так, було б не такий результат, коли б це робило більше людей. Тому я знала, що до нас, знову ж таки, приїхало багато людей. Я порозпитувала якраз от з тих самих херсонців, хто є з цією професією теж. І виявилося, що є одна дівчинка. Я з нею поговорила, запросила її робити це зі мною, вона погодилась. А машинка одна. А машинка одна. Але це нічого страшного, бо де є бажання і де є такий запал, і хотілося щось робити, то всі інші ресурси, вони підтягнулись. І потім ще одна навіть дівчинка, теж з Херсону. Вона взагалі в школі ще вчилася на той момент, вона ніколи до цього не шила. Ну, може, хіба там на трудовому навчанні якусь там спідничку маленьку руками. Але вона теж захотіла шити. І більше того, вона деякий період навіть, вона була тією людиною в своїй сім'ї, бо виходить, що вона приїхала сюди з батьком, з братами, а мама з дідусем хворим залишилась в Херсоні в окупації. І ніхто в сім'ї не працював, виходить тільки вона одна. Да, і я теж їй запропонувала, і ми почали процес навчання цього всього. Спочатку було дуже повільно в моїй квартирі, в невеличкій такій кімнаті. Коли ми продали прапори, і наш оцей друг Кірбі, він каже: класно, давай я ще своїм друзям порозповідаю, своїм там колегам в церкві, і ми, можливо, зберемо ще якусь суму, і ми зможемо підключити, і щоб ще більше, можливо, вам потрібно якісь матеріали, там, інструменти, обладнання, на якому ви можете робити це більше. І ми написали проєкт, розписали, яка сума нам потрібна, скільки машин, скільки тканин на перший час. Ми це все закупили, і в нас стало більше. І це все ж таки було на моїй квартирі. Коли почали замовляти рулони такі великі, ми зрозуміли, що це в квартирі нереально. Це десь все почалося вже десь в березні, а в квітні на початку ми вже переїхали от в це приміщення і почали працювати. У вас на початку було, я так зрозумів, троє. Ти і ще дві дівчини. Так. Якими етапами ви розвивалися? От там основні твої такі спогади, я розумію, що рік і трошки. А рік якраз прийшов. Так, вже трошки, да, вже. Ви спочатку ти почала з прапорів, потім на що ви переключилися? Потім ми знайшли, мені, до речі, теж поділилися лекалами, тому що теж, я розуміла, що розробляти лекала – це такий довший процес, а оскільки я ще казала, що я хотіла в цьому піти повчитись, я це так добре не вміла, але я попросила для такої волонтерської діяльності лекали вже готові, саме футболок. І ми почали з футболок. Потім я ще теж розробила лекала з спідньої білизни чоловічої, і теж ми там декілька експериментальних відшили, зрозуміли, що класно, можна шити, і запустили їх в роботу. Ми це складали в такий набірчик, навіть такий органайзер спеціальний, такий, який закривався. Туди ставили ми ще турнікети, тому що через цих партнерів якраз нам теж багато турнікетів приходило, і ми ставили Євангеліє, і молитовник, і носки змінні, і ось такий комплект мав персонально. І ми почали передавати через капеланів це, і ми досі це продовжуємо робити, і це все повністю безкоштовно. Тобто це був така підтримка зі сторони. Майстрині, вони тут працюють цілий день, це як робота. Так. І потрібно було знайти кошти для того, щоб їх підтримувати. Так, як служіння, як служіння і робота. Все одно я не можу це назвати прям повноцінною роботою, в плані, як це є робота. Ось, але оскільки ми не продаємо і з цього не маємо зовсім доходів, але дівчата на фултаймі працюють, то, звичайно, їм потрібна була зарплата. І оскільки вони всі жили в гуртожитку при церкві, всі на купці.
Да, і це було складно, тому з часом, завдяки там цій теж підтримці, вони змогли з часом зняти собі квартири. Фінанси потрібно було постійно, тому що це постійна закупка нових матеріалів. І ми підійшли до Валентина Синього, директора Таврійського християнського інституту, розповіли йому про цей наш такий проєкт, вже показали те, що ми теж вже проробили. Запитали, чи можна якось далі співпрацювати, чи можна підтримку просити. І він був відкритий до цього. І через ще також своїх партнерів ми змогли продовжувати. Вони теж надали нам грант. І ми ще якийсь період проіснували. І так далі, коли там завершувалися ці фінанси, ми далі знову шукали. І так ми етапами. Окрім цього, ми весь час ще через донати людей або через такі крупні внески якихось моїх теж знайомих, яким я дуже вдячна. Є люди просто, які реально такі великі суми надсилають або роблять якісь проєкти. Наприклад, в мене є знайома фітнес-тренер, і вона просто тренувала дівчат, і всі гроші абсолютно вона направляла на це. Є ще з Америки українські наші люди, які просто, коли дізнались про це, надсилали це. І це просто це чудо. Ти розказуєш оці етапи, коли Бог давав в моменти, коли нічого немає, Бог посилає. І мені здається, я не знаю, чи ти це пов'язуєш, але це ось та найперша довіра Богу переїхати з свого комфортного в некомфортне. І зараз отримувати ось такі благословіння у вигляді того, що ти вмієш, ти робиш, благословляєш інших людей, хтось благословляє тебе. Да. Я взагалі так ще добавлю, що насправді той період, чому, можливо, мені теж було так складно от Франківську, тому що, теж, як я казала, я звикла, я така досить амбіційна людина, мені завжди хочеться активу такого в житті, і я звикла там служити, звикла щось робити. І я пам'ятаю, що був період, коли такий от був застій, і я вдома сижу, реально немає куди себе подіти, і я молюсь, Боже, я хочу, щоб от якийсь настав такий період, коли я буду відчувати, що я от роблю щось корисне. Я хочу бути потрібною, дай мені якусь відповідальність. Я навіть такими словами молилась. Я хочу більше відповідальності в своє життя. Чесно, я тоді навіть не розуміла, що я прошу, бо коли це все настало, я це згадала свою молитву, і я зрозуміла, що я випросила цю відповідальність, і хоча було насправді дуже складно на початку, бо ці всі процеси, я в цьому ніколи не організовувала нічого, бо це потрібно було і техніку шукати, і до деталей, там навіть і підбирати голочку, нитку, постачальників тканин шукати і так далі. Тобто це досить велика масштабна пророблена робота. І тоді я згадала, може я забагато вимовила, Боже, забагато відповідальності. І реально було складно, але зараз, оглядаючись назад, я розумію, що насправді це так чудесно, бо за цей рік я бачу особистий ріст. І я дійсно зросла в відповідальності, зросла в посвяті, і мені навіть подобається цей процес, тому що ці маленькі такі чи великі виклики, і коли ти долаєш їх, ти реально стаєш на рівень вищий. І мені цей процес навіть подобається, як би не було складно. Ми з командою, ми регулярно зізвонювалися, спілкувалися, думали, як це все, наскільки доречні взагалі наші клуби, бо вони досить веселі. І десь перші 3 тижні ми не робили клуби, тому що і приміщення тут було зайняте тим, що тут жили переселенці. Єдине, що ми вирішили продовжувати, це наші спілкування по вівторках. Ми тут збираємося по вівторках і просто разом читаємо Біблію, спілкуємося на якісь теми, які цікавлять підлітків. І ми вирішили робити їх онлайн, зустрічатися в Zoom. І я це робила, того що деяка кількість підлітків, вона залишилася в Франківську. Багато з наших повиїжджали, батьки позабирали їх. А ті, хто залишилися, ми їх оповістили, що будуть такі групи. І приходило, небагато приходило, десь 6-7 чоловік в середньому. Але потім згодом ми зрозуміли, що все ж підліткам потрібно десь себе відчувати по-іншому, ніж вдома, ніж от в цій всій атмосфері, яка відбувається. І ми вирішили почати все ж таки клуби. Це було вже десь 4-й тиждень війни. Але не клуб, як клуб у нас з програми, все, а просто зібратися разом,
спитати, як у вас справи, зробити це на раніше, типу там на 4 чи на 5 годину, зробити прямо в цій кімнаті тут, не там, як обично, того, що там все було зайнято людьми, пограти в ігри. І от коли ми зробили це перший раз, ми поняли, що це їм точно треба, того, що вони себе взагалі вільно почували. Було видно, що вони хочуть спілкуватися, вони шутять, тобто їм потрібно це. І ми вирішили, що окей, ми тоді починаємо клуби, будемо робити їх в більш лайтовому форматі, десь, от, типу, як таке спілкування в колі. І от тут все і почало відбуватися. В цій кімнаті стали ми ці робити клуби. Ти їх знала до початку війни і під час війни. Як змінилися їхні питання з приводу ситуації і їхні серця? От ти ж знаєш про їх пошук набагато більше, ніж я. Які вони для тебе стали? Підлітки Івано-Франківська. Коли я почала проводити ці групи по вівторкам, в мене було питання, що їм говорити для того, щоб якось пояснити все те, що відбувається. І мені дуже не хотілося, в мене в самої емоції дуже кипіли, і я собі уявляю, що там у них відбувалося. І мені не хотілося якось загострювати це все, того, що викликати якусь ще надмірну ненависть чи злість. Я точно не хотіла, того, що я розумію, що вона десь в них, напевно, і у самих є. І якщо вони не знають, що з цим робити, це буде не ок. Я пам'ятаю, ми читали якийсь псалом, і там були такі слова, що типу, от Господь, він миротворець, і от все він ніби до миру приводить. І один із ребят, який був, він дуже відреагував якось так різко. І я поняла, що для них це все дуже свіжо. Він не готовий був це все сприйняти, бо чого, якщо Господь такий, чого це все відбувається. Тобто, це, знову ж таки, це певний процес, і ми десь розуміли, що от продовження нашої дружби з ними і те, як вони будуть бачити нас, лідерів, які продовжують робити те, що і робили, що війна нас не спинила, і ми далі хочемо з ними дружити, це і буде робити в ту роботу. І, звісно, ми постійно в молитві за них. Були розмови про страх, про те, що там, як буде все відбуватися далі. Але більше ті діти, які виїхали з тим, з ким я переписувалась, більше вони проходили важкіший період, насправді, того, що вони залишились взагалі без всього, без друзів, без звичного спілкування. І багато хто з них там писали, як же ми сумуємо за цим часом, за клубами, за цією кампанією, за всім тим, що тут було. Того ті, хто тут були, вони в цей процес проходили разом. От ми всі разом десь проходили ці процеси. І воно не було якихось капець різких таких перепадів. От все отак плавно в процесі проходило. Були підлітки-переселенці, які стали новими членами вашого клубу? Да, у нас одразу почався процес на пошук таких підлітків. У нас є одна із лідерів, Юля. Вона в своєму універі вирішила сконтактувати з тими, хто займається конкретно тими студентами, хто переїхав, і для них щось робити. Я розуміла, що поки я ще в університеті, це був мій останній рік мого навчання, і я просто подумала, що я хочу щось робити з переселенцями, студентами, які приїдуть в місто. І я знала, що вони точно не будуть знати, куди ходити, бо більшість з них так і нікуди не ходили, вони просто залишались вдома, вони не мають тут друзів, вони не мають дому. І я знала, що точно, що вони не мають Бога, і їм набагато важче, ніж мені. І я пішла до своїх, в університеті, всяких оцих... Керівництва? Та. І це дуже складний процес, тому що я не можу там прийти і сказати, я хочу тут просто так все робити. І ця жінка, вона надіслала лист до нашого мера, він підписав, що я можу це робити. І тоді я вже сказала, що я хочу робити, склала список, план там якихось дій. І вони нам виділили день, коли ми можемо приходити. Ми, це я так говорю, ніби у нас там багато людей. А скільки було людей? Ми, це я і ті люди, яких я кликала допомагати мені. Скільки це вас було? Як коли, але переважно там 3, може 4. Спочатку ми збирались в цьому моєму універі.
Ми грали на столки з ними, дивились фільм, ходили в музей. У нас були якісь екскурсії містом. Крім цього, я брала в них контакти, а потім ми створили групу, і ми просто ходили гуляти. Пили каву разом, говорили про Бога. Якщо чесно, я дуже давно хотіла в своєму універі робити щось зі студентами. Я не була в університеті прям супер якоюсь активною, тому що там вже була сформована команда, і мені не дуже хотілося туди вливатись, тому що мені не подобалося, як вони вели себе. І коли всі роз'їхались, бо тоді всі роз'їхались, то я знала, що я можу стати в цей момент на це місце і робити там оце саме студентами. І тим більше з ними ніхто не робив там. Виходить, що тебе до цього підштовхнула війна. Війна стала каталізатором там. Як зараз? Ти з цими людьми подружилася, ви друзі, як вони адаптувалися у місті? Дехто із них, вони переїхали назад додому, бо дехто був там з Києва, з Харкова, дехто повернулись, а ті дівчонки, наприклад, які з Маріуполя, з Краматорська, то вони залишились. Ми з ними ходимо на каву, гуляємо. Я знаю, що ці студенти, вони у нас в Франківську нема служіння Янга зі студентами. Воно як розвивається, але повноцінного немає. Я хотіла, щоб ці ребята, вони теж дізнались про Бога більше. І вони їхали теж цього літа в гори і були в таборі. На якомусь етапі в пошуках роботи, в пошуках грошей ми молились увесь час: Господи, якщо Твоя воля, щоб ми далі знаходились тут, то дай нам роботу, дай нам якусь ідею, чим нам тут займатися. І думали, і якось я там купив ці пончики Ані. У Ані був не дуже настрій, вона там щось розстроєна була, я купив пончики. І мене дуже вразило, що вони зроблені так з душою, дуже якісно. Люди професіонали своєї справи. І я думаю, якби щось теж таке робити, і щоб люди бачили, що це якби професіональна робота, не тільки зовнішня, але й на смак. Ось і я такий кажу: Ані, давай ми почнемо щось робити таке, щоб людям можна було куштувати, людям це було смачно. І може ми через це будемо замовляти гроші, заробляти гроші. Спочатку ця ідея здавалася взагалі божевільною, що ми будемо щось самі робити, щось тут продавати, тому що скільки я не думала над своїм життям, куди воно мене поведе, я ніколи не думала, що я буду займатися саме випічкою, кондитеркою. Ви з нуля це починали, чи ви вже вміли це робити? Ми не вміли цього робити. Я щось в дитинстві балувався, там мені було 11-12 років, там пробував піцу робити, там вареники, пельмені, щось таке чисто по-домашньому. Теж таке, вдома щось зробити, аби зробити. Я із спогадів пам'ятаю, що я навіть всіх своїх однокласників, там чи 5 їх зібрав у них вдома, і я вчив, я їм прям школу проводив, як робити піцу. І ще за цим наблюдали ці. Але тут ви почали солодощі робити. Їх. Да, а солодощами не займалися. Ми просто помітили, що не вистачає в місті чогось такого яскравого, чогось такого смачного, що зручно взяти з собою. Тобто печивка. Ми дійшли до висновку, що ми хочемо займатися американськими печеньками, такими кукісами. І почали ми з того, що купили духовку на останні наші гроші. За 2800, мабуть, чи за 3000, щось вона так коштувала. Я пам'ятаю досі, як ми стояли в магазині, дивимося на цю духовку, думаємо, а треба воно чи не треба. Я вже думаю, як ми її продавати будемо через OLX.
Да, тому що всім нашим родичам воно здавалося взагалі божевільною ідеєю. Я пам'ятаю, мамі дзвоню, така: алло, мам, ми тут вирішили бізнесом займатися, коротше, печиво почнемо робити. Вона така: да? Ну, добре. З самого початку ми думали продавати через Інстаграм, ну, тому що це модно, це круто, прикольно, і це було зручно на той етап, на якому ми знаходилися. І щось ми почали там думати над логотипом, над пакуванням, над асортиментом взагалі, створили сторінку. Ну, щось намагалися робити своїми зусиллями з того, що було, тому що у нас не було взагалі ніяких ресурсів, щоб нормально розвивати цю справу. І потім через деякий час ми зрозуміли, що в нас чомусь немає продажів з Інстаграм. Ми спочатку розчарувалися, потім Паша запропонував піти до кав'ярень і запропонувати їм нашу продукцію, сказати: ось візьміть під реалізацію, спробуйте, піде, не піде. Якщо що, ми потім заберемо, там з грошима порішаємо. Я побачив, що якось в деяких кав'ярнях та корзинках хтось пряники продає, і я розумію, що пряники – це не їх, не кав'ярень, а хтось просто продає під замовлення. Я думаю, чому б нам не упакувати так печиво, тому такі бокси зробили, там виставили в інсту. Думаю, чому б нам не придумати упакування і запропонувати. Ось, і там це дуже так хвилювало, дуже там переживало, бо ніколи там особливо так не займалися. Потрібно було дуже багато сміливості, щоб підійти до бариста і сказати: ну, да, це з людьми. Ти приїхав в місто, ти нікого не знаєш, а тут тобі треба, ну, хоч не хоч, треба знайомитись з власниками кав'ярні. І не пам'ятаю, то лі третя, то чи четверта, то лі п'ята, вже ладно, кав'ярня заходимо, такі, ми хотіли б запропонувати, і вона такі: да, давайте попробуємо. Ми такі ще здивувались. В Арсені ця кав'ярня знаходиться, це наша перша кав'ярня. Да, ми просто не думали, що у нас взагалі в цьому плані, там, щоб співпрацювати з кав'ярнями, вийде в цьому місті. Сьогодні ми були в кав'ярні і бачили там ваші трубочки. Які саме? У вас вже їх багато. Розкажіть, як ви масштабувалися, де ви брали на це ресурси і як все пішло? І де зараз ваш проєкт? Ну, з трубочками вийшло так же, як і з духовкою перше наше. Ми теж купили вафельницю, взагалі не вміючи робити трубочки. І потім вже ми на кухні стояли, експериментували. Слава Богу, ми дійшли до цього рецепту, якого хочемо притримуватись. І я скажу, навіть по сьогоднішній день ми все одно стараємося слідкувати за нашою продукцією, щоб вона якісно. Да, залишалася також якісно. Зараз ви вже масштабуєтеся, правильно розумію? Да, нещодавно ми, слава Богу, знайшли вже приміщення, на якому, ну, яке повністю ми зняли під виробництво, тому що на кухні працювати дуже незручно. І зразу скажу всім, хто нас бачить, що на кухні довго не затримуватись, тому що це халепа, це біда, тому що ти там живеш просто на цій кухні. Да, тут я розумію, щоб зарядувати приміщення, це теж додаткові ресурси, туди треба щось поставити. Тобто все одно, навіть якщо хтось дуже хоче вийти зі своєї кухні, зі своїм бізнесом, йому потрібно знайти, щоб хтось йому допоміг у цьому. Да, ми десь півроку молились за те, щоб знайти приміщення, щоб воно нам і по ціні підходило, і по що там всередині буде. І нещодавно це трапилось десь 2 тижні тому. Ми побачили там недалеко від нас, від нашого будинку, зателефонували. Він такий: да, давайте приїжджайте. Тобто, ну, і з власниками, і всі оці моменти, які там юридичні були, вони складались, ну просто дуже. Воно як само по собі отак ішло. У нього там все обладнання, що треба. Бо якщо орендувати щось, то це треба столи купляти, там ще то витяжки, холодильник, а там вже все заряджене. Такі: заходьте, ребята, робіть, що хочете. Алін, скажи, будь ласка, ви продовжуєте допомагати військовим, але ти трішечки сказала про те, що ви вже маєте плани на комерційну якусь роботу. Що ви плануєте робити? Ми продовжуємо це робити і будемо продовжувати, мабуть, допоки буде війна, дасть Бог ресурси і сили, і людей. Але оскільки, дійсно, фінанси, вони мають властивість закінчуватися, і ми подумали, що
до того всього, що ми дуже вдячні нашим всім друзям, донорам, партнерам, які надсилають нам кошти, але захотілося і якось і самостійно, щоб Кумулювати почати. гроші. Так. Це, до речі, взагалі ідея така перед Різдвом саме прийшла. Ми спробували. У мене ще працюють на той час було 2 художниці, які дуже гарно малюють. Зараз просто одна залишилась. Вона ще така творча, вона от саме процес життя їй теж подобається, але я бачу, що вона прям розквітає, коли вона малює. І я думаю, якось треба це застосувати, тому що я бачу, що вона кайфує від цього. Ми подумали перед Різдвом, пошиємо там шопери, спробуємо на якісь там ярмарки людям продати на нашому просторі фільтр, хай би воно там висіло, і ми зможемо там, мабуть, продати, і якісь фінанси, і ми знову їх направимо в це. І воно класно зайшло, ми продали всі шопери. Це був січень, там грудень-січень. В лютому ми подумали, що треба щось, мабуть, ще щось. Якщо це продалось, треба думати. Тим більше, що, як я вже раніше казала, я хотіла насправді колись якусь свою справу розвивати. І я подумала, що а чому б не скористатися цією можливістю, тому що є все, є вже всі ресурси, є техніка, є люди, є вже якийсь вже досвід, пророблена робота, і треба скористатись. Чому просто розпускати людей якось навіть нерозумно. На даний момент у нас асортимент, там це футболки, у нас є костюми, там стільняшками. До речі, це моя так вийшло, що я вдягнула. Це ви самі пошили? Так. І у нас є класний, я можу зараз теж показати, у нас є класний в такому українському стилі худі з елементами такими, типу українського там. От такі, вони кожен різний, воно навіть не тут кожен якийсь новий елемент не повторюється. І худі, і світшот. Це худі, їх можна купити, так? Так. Обалдеть. Мені дуже подобається. Скільки воно коштує? 1700. І ці кошти потім вам потрібні для того, щоб розвиватися і далі працювати? Бо ми ці кошти розподіляємо, відповідно, щоб закупити нову тканину навіть для цього. Для того, щоб продовжувати, там і для дівчат була підтримка, для того, щоб тканина. Тобто це в загальну таку, скажімо, копілочку, і ці гроші вони далі вони це розвивають. Покажи мені ще, от просто коротенько, щоб ми з тобою пробіглись по процесу. Наприклад, треба пошити футболку. Ви берете оці папірчики, які у вас на стіні висять, правильно? Так, до речі, це всі лекали, це якраз наші вже там нові спортивні костюми, футболки, плаття у нас є, там інші брюки. Отже, футболка. Давай візьмемо, наприклад, футболку. От. Ми беремо, як ти кажеш, папірчики. Футболка. Вона вже майже готова, то тільки треба обробити краї на ось цій розпашувальній машині. Ми беремо лекало, розмотуємо рулон, робимо декілька настилів, для того, щоб це було теж швидше, бо по одній це довго. Взагалі мріємо про розкрійний ніж, щоб можна було теж такий шар викроїти. Ми відмальовуємо, вирізаємо. У нас є оверлок машина, яка якраз вона і зшиває, і оці робить гарненькі краї. Кончики. Так. Потім ми на розпашивалку вже завершаємо це, загинаємо, вона теж красиво обробляє. Потім на примостровочковій просто обробляємо горловини, пришиваємо бірочку для того, щоб тут не було розтягування. І, в принципі, футболка. І ваша фірмова така. Наш бірка і наш розміри, щоб... Я хочу сказати нашим глядачам, що у мене є така футболка, і я її вже ношу точно з літа минулого року, і вона в ідеальному стані після багатьох стірок. Значить, вона дуже якісна. І такі футболки отримують військові, так? Так. Клас. І ще й стиль. Яким ви зараз бачите Франківськ? Війна ще не закінчилась, але тут відносно спокійно. От ваші такі враження про це місто. Моє враження про місто, воно дуже нагадує мій дім, тобто Херсон. Я розумію, що це Івано-Франківськ, він гарний, він спокійний, спокійний для життя. Тобто людям, мені комфортно в ньому. По розмірам, по стилю життя він дуже нагадує Херсон. Тому, мені подобається. Це добре, що ви себе так тут відчуваєте? Мабуть, так. Не вернулася сюди одразу,
І я відчувала за це, мені соромно було, отак. Було десь оце відчуття через те, що дуже багато нових людей нахлинуло, не справлялися з тим, щоб встигнути і щось їм віддавати. Тому що у самих було дуже мало, насправді, відносно того всього, що відбувалося. Було важко це все разом охопити. Коли люди приходять в твоє життя поступово, це такий процес, коли ти встигаєш їм приділяти час. А коли їх одразу так багато, трохи аж нервувалася я, наприклад, чесно скажу. Мені ще колись дуже давно моя наставниця сказала таку штуку: якщо ти не можеш щось зробити от сама, проси, щоб це через тебе зробив Христос. Тобто ти не можеш любити, проси. Ісус люби замість мене, в мені отак. Ти не можеш терпіти, проси. І я почала отак просити, молитися. І я почала приділяти час тому, щоб спілкуватися з цими людьми. І в мене був такий момент, що я по роботі виїхала на певний час звідси на місяць, і мені в цей місяць не в цьому всьому допоміг стабілізуватися. Я вернулася вже така наповнена, і була перезагрузилася повністю. І тоді все абсолютно змінилося. В мене було там розуміння: це треба, так, це окей, це нормально, все стало потім на свої місця. Тобі вдалося помітити якісь зміни в християнському ком'юніті Івано-Франківська і взагалі за людьми, які ти спостерігаєш на вулиці? Да, больше каких-то межцерковных проектов, такой межцерковный диалог. Он все равно был какой-то по-своему. Сейчас он немножко другой. Но это тяжело вот так сходу, знаешь, пояснити. Да, сходу описати. Я прям нужно, наверное, какой-то более глубокий аналіз. Але я знаю, що є декілька церков, які прям відкрилися, прям нові. Да. Церковь Примирення, это та группа людей. Их на тот момент, когда мы приехали, было человек 8, то мы доукомплектовали своей херсонской командой. Сейчас Бог уже благословил нас около 70 человек. И если мы делаем какие-то евангелизационные проекты, либо Рождество, Пасха, то приходит 100-105 человек. Класс. Да, приходят неверующие ребята, переселенцы из других городов. И второй кейс — это церковь «Новое життя». Это пастор с нашей одной херсонской церкви, тоже в коллаборации с местными служителями, они открыли эту церковь. Класс, слава Богу. Я думаю, що Франківськ трохи ожив. Це те, що я помітила. І навіть те, що приїзд людей, весь цей, я не знаю, в якійсь мірі хаос, чи я маю на увазі саме війну, не хаос людей або щось. Воно стимулює, цей рух, і це змішання людей півдня, сходу та заходу, воно створило такий рух. Взагалі, Франківська область, вона найменша по кількості церков, і тут завжди була найменша активність в порівнянні з іншими областями, з церквами. Тут не так багато протестантських церков. І це таке теж, коли люди приїхали, вони ніби теж так влили нову кров і почалися рухи. Ми навіть теж з частиною команди людей, якраз з Херсону, із Харкова, із Запоріжжя, там були люди, ми створили цей наш волонтерський теж простір, про який ти знаєш, і він досі теж існує, і це дуже класний проєкт. Тому люди ожили, люди, мабуть, зрозуміли, що треба жити зараз, використовувати свої, я не знаю, дари, які Господь дав, свої сили, і не треба вже відкладати щось на потім. Так само, до речі, це я і для себе це розумію, і для мене це теж було таким, що... Бо іноді не вистачало десь в житті, мабуть, такої теж сміливості, десь мотивації йти і робити. Але ця реальна війна для мене показала, і всі, я часто чую цю фразу, що реально не відкладати життя десь на потім, не відкладати свої мрії. І для мене це теж таким... Так. Ми всі переселенці дещо деформовані. І зазвичай перші, я не знаю скільки, можливо, 3-4 місяці, ти не дуже добре бачиш архітектуру. Я навіть не пам'ятаю, як весна була. Мабуть, перші мої оцінки міста були вже літом. Порівняно з Херсоном, таке місто більш компактне, велика кількість історичних таких моментів, дуже чисте
таке місто. Якщо ви кажете про зміни в церковному контексті, я вважаю, що, то, що я казав, було переопилення церкви. Тому що ми бачимо, що церква Івано-Франковська дуже гостинна. Нас гостинно прийняла, надали нам і приміщення для того, щоб ми могли тут жити. Якщо ми кажемо про переопилення, це такий безболізний метафора. Да, метафора. А якщо ми кажемо про народження жемчугу, це дуже болісний процес. Коли в нашу шкарпетку або взуття потрапляє камінчик, ми його можемо витрусити. А коли песчинка попадає в раковину молюска, він її не може виконати. І ми розуміємо, що івано-франківчани, розуміючи церква Івано-Франківська, розуміючи покликання нашого Господа, розуміючи принципи любові Христа, вони проявляли до нас ласку, любов, але це не було дуже легко для них. Тому що ми деякі речі робили незвичайно для них. Ми були як піщинка, вони як ця молюска. Ми спільними зусиллями формували цю жемчужину, коли і вони змінювались, і ми змінювались. І це було і для них болісно, і для нас болісно. Я вважаю, що наш вплив був великий, тому що нас велика кількість приїхала. Якщо ми бачимо інші випадки, коли переселенці приїжджали з сім'ями, сім'я не так може вплинути, як, допустимо, група в 30-40 людей. Да, це більш, і то, що в нас є відносини якісь, ми там спілкуємось. Але я вважаю, що і ми змінилися, і церква сучасна зростає, відповідає на виклики суспільства. Вона розуміє, можливо, нас більше зараз. Ми розуміємо цю церкву більше. Якщо дивитися на клімат Херсона або архітектуру, я не можу сказати, що це там найліпше місто в світі. Але це місто, де я виконував місію. Це місто, де Господь мене покликав і де я мог виконувати місію. Опинившись в Івано-Франковську, я не обирав, скажімо так, по народженню це місто. Тому, звісно, я з повагою відношусь до цього міста. Це місто, яке відкрило свою будівлю, накрило нам стіл, дала нам їжу, відкрила там обійми. Але, звісно, я розумію, що деякі моменти я не можу змінити собі. Моє розуміння місії, моє розуміння прославлення Бога, моє розуміння ролі церкви в суспільстві. І я дуже вдячний і поважаю, що місцева церква приймає наші відмінності і допомагає нам і виконує свою місію. Це як переопилення саду. Я вірю і надіюся, що всі ми змінилися. Як віруючі і як світські люди. Я вірю, що українці змінилися. І ми відчули оцю таку єдність в церкві. І, зокрема, цей час показав це таке різноманіття тіла Христового, єдність тіла Христового. Не дивлячись, що ми різні, ментально різні, схід, південь чи північ, але ми зрозуміли, що ми єдині, ми віримо в Господа, ми маємо спасіння і ми готові служити, допомагати один одному. Ми навчилися приймати один одного. Різних. Для Франківська, напевно, одним із викликів було це те, що куди ти не підеш, всюди на початках ти чув російську мову. Для нас це було трошки так проблематично і це був подразник. Але з однієї сторони ми
вчилися приймати цих людей, терпіти цих людей. Ну, і я маю на увазі як жителі міста. Ну, і нам було приємно, коли люди поступово починають переходити на українську мову. Так, і ми чуємо, що люди стараються, люди намагаються, ми поважаємо тих, хто приїхали, і ми бачимо повагу тих, хто приїхали, до тих, куди вони приїхали. Це зовсім інакше люди почали спілкуватися один з другим, Краще? дбати один про другого. Звичайно, розумієте, напевно, та біль і ця тривога якось об'єднала. Я не можу сказати за всіх. Ага. За всіх не Але помітно таке. помітно, без сумніву. Яке бачення у вашої церкви для міста зараз? Про що ви мрієте? Що ви плануєте? Ми думали про це, розмовляли з братами і бачимо, яка йде тенденція. В зв'язку з тим, що приїхало дуже багато людей, і не можемо сказати, що приїхали люди далекі від Бога. Приїхало багато євангельських християн. І розуміємо, що десь їх не влаштовує до кінця культура нашого краю, ті церкви, які у нас організовані. І бачимо, як вони сміливо організовують десь щось своє, невеличкі групи християн гуртуються, роблять свої зібрання, пробують займатися якоюсь своєю діяльністю. І ми розуміємо, що нам треба рости, нам треба відкривати ще церкви, нам треба для людей робити пропозицію. Тому що люди, які приїхали зі Сходу, ми всі українці, ми всі намагаємося говорити однією мовою, але десь ментально ми де трішки інші. У нас більш католицький край, у нас більш храмове служіння, люди привикли до цього. І розумію, що десь нам треба реформуватися і до цих людей, які приїхали, робити якусь іншу пропозицію, бути більш відкриті, можливо, рухатися в плані більш домашніх груп, відкривати ще церкви, де люди можуть бути почутими, де люди можуть служити Богу своїми дарами, талантами, тобто робити більше і більше для них пропозицій. Ми розуміємо, що треба нам рости. Рости як кількісно, так і якісно, і відкривати ще церкви. На це є великий запит. Дивися, для когось цей час під час війни став випробуванням в плані переміщення. Багато переселенців приїхали в Івано-Франківськ. Для тебе, я думаю, якісь екзамени на твоє покликання, тому що набратися сміливості, одній робити велику роботу там, або збирати команду. Який для тебе час от зараз? Ти не поїхала, ти залишилась. Можливо, зараз вже не така активна в тебе діяльність, як тоді. Яким ти бачиш Франківськ і себе у цьому Франківську? Це цікаво. Нічого не змінилось. Я все одно хочу робити своє служіння з підлітками, студентами, з молодими людьми. Але зараз я розумію, що більшість моєї команди, яка є зараз, вони хочуть переїжджати в Херсон, наприклад, з нового сезону. І я розумію, що мені знову потрібно шукати команду. Якщо чесно, я просто в оцей весь період я думаю над одною фразою, над одною темою, що мені дуже надоїло все починати спочатку. Хоча я навіть не переїхала, але я маю на увазі стосовно служіння. Тобі треба знову йти до нових людей, знову їм розповідати, я буду зараз плакати. І знову починати все спочатку. І мене це лякає? Так. Окей. Але в цьому всьому я ніби зараз це говорю і приголошую ще раз собі це. Що я працюю на мого величного Бога. Не я роботодавець, я робітник. І роботодавець буде шукати людей, а не я. І він буде формувати цю команду, цих людей, які будуть оточувати мене. І мене це підтримує. Це те слово там. Це був Франківськ. Місто, яке справді зустріло нас гостинно. Воно проявило свою гостинність ще з перших днів війни, коли сюди почали приїжджати тисячі людей з територій, де і досі ведуться бойові дії.
Навряд чи хтось міг уявити, що таке маленьке місто з вузенькими вуличками зможе вмістити стільки машин і стільки тих, хто потребує допомоги. Навряд чи наші герої, про яких ми сьогодні вам розказали, могли уявити, що вони зможуть приймати в себе вдома цілі родини. Та і церкви навряд чи могли думати про те, що їхні приміщення перетворяться з звичного недільного храму на гуртожитки або їдальні для тих, хто потребує допомоги. Ми щасливі, що можемо подорожувати містами нашої країни і показувати, як мобілізувалися християни під час війни, і що ця війна не тільки забрала у нас, а і дала у нашому житті, і наскільки реформувала наші серця до служіння іншим. Дякуємо, що ви залишаєтеся з нами. Ставте свої лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь і побачимося вже у новому місті.